Як хтось ще не має місця, то тут можна сісти з передок. Ну. Я дякую усім, хто прийняв наше запрошення і прийшов на сьогоднішню зустріч, бесіду. Я надіюся, що вона буде цікава для усіх нас. Я хочу привітати наших гостей, які сьогодні будуть тут вести ту цікаву дискусію. Нашим модератором буде пан професор Юрій Шаповал. А сьогодні у нас в гостях пан Грзибоч Мотика і пан Володимир В'ятович. Я дякую і передаю вже тут мову для пана Юрія Шаповала. Шановні колеги, щиро хочу вас привітати і подякувати всім, що ви витратили свій час і прийшли сюди на цю, як мені видається, розмову, дуже цікаву. Менше віру я розраховую на те, що це буде змістовна і хороша розмова. Значить, сценарій у нас буде такий. Я скажу кілька вступних слів, щоб окреслити загальну ситуацію довкола того, що зветься проблемою Волині. Потім буде виступ, ми так домовилися, Грзибоч Мотика перший виступить, потім Володимир В'ятрович. Далі будуть ваші запитання залу, коментарі, якісь доповнення. І наприкінці нашої зустрічі, яка, я сподіваюся, триватиме десь годинки дві чи до двох годин максимум, будуть заключні слова наших прелегентів, доповідачів, які в такий спосіб підійдуть підсумки нашої розмови. Насамперед, для того, щоб ми почали цю розмову, я хотів би сказати, що у 2015 році Інститут національної пам'яті видав книжку, яка називалась «Польща нарис історії». Співініціатором і співредактором цієї книжки був професор Володимир Шмельджецький, і у вступі він зауважив, що складно знайти кращий приклад суперечок про минуле, ніж той, що його ведуть поляки українці. Незалежно від реального історичного багажу, суперечки про минуле завжди залишаються функції сучасності. Але Шмельджецький наголошує на тому, що дуже важливо не виставляти рахунки, не критикувати іншу сторону беззастережно, важливіше шукати площину для майбутніх стосунків. Таку, котра запевнить відносини, оперті на рівноправності партнерів і взаємній пошані. Важливою умовою відкритого до партнеру діалогу є розуміння його погляду на спірну проблему, способу мислення, системи цінностей і мотивації. От мені здається, що завдання нашої сьогоднішньої зустрічі, чи надзавдання, якраз полягає в тому, щоб почути аргументи з обох сторін. Тут у мене є нагода сказати, що я сиджу поруч з двома директорами, тому що Грзибоч Мотика є тепер, крім того, що він відомий дослідник, він є директором політичних досліджень, але там його по-іншому по-різному перекладає Національної академії наук України. Але головне, за стандартами. І Володимир В'ятрович, як вам добре відомо, є директором Українського інституту національної пам'яті. І обидва наші сьогоднішні доповідачі є людьми відомими і людьми, які є на сьогоднішній день може являються поїдуть якби в авангарді цих розмов про те, що трапилось на Волині і про наслідки цих проблем. Обидва ці чудові доповідачі подарували мені свої книжки. І от, власне кажучи, довкола цих книжок я би ще хотів сказати кілька слів, на тому я завершу, і хочу охарактеризувати якби підходи через ці книжки, підходи наших обох доповідачів до цієї проблеми. Грзибоч Мотика видав книжку минулого року, яка називається «Волинь-43». По-польськи це «Людодуча чистка. Факти, аналогія, політика історична». А Володимир В'ятрович видав книжку «За лаштунками Волині 43. Невідома польсько-українська війна». Вже з назви цих книжок ви вже якби схопили підходи
авторів. Звернімо увагу, що обидві книжки є науково-популярного характеру. Це для мене дуже серйозний знак, тому що всі наші розмови, тут популярні розмови фахівців про Волинь, вони нічого не значать, якщо ця інформація в тій чи іншій формі не доходить до широкого загалу. Жерож Мотика готує свою книжку в такий спосіб. Геноцид, прихований за звістом 9 лютого 43-го, 18 травня 45-го, польський гнів і помста, совєтська специфіка і міф УПА. Зверніть увагу далі, дуже цікавий підрозділ, ми з Джерошем це якось окремо з ним ще обговорювали. Хорватська аналогія. Геноцид здійснений сташами. І нарешті останній розділ «Волинь 43 в історичній політиці Польщі та України». Володимир В'ятрович свою книжку побудував в такий спосіб. Теж цікаво. Від Першої світової війни до Першої польсько-української. Війна під час війни. Війна після війни і війна в лапках довкола війни. Ну, от такі підходи. І ми бачимо, що обидва автори, це дуже симптоматично, прагнуть вписати Волинь 43 в ширший контекст, хоча цей контекст інший. Скажімо, для професора Мотики важливою є хорватська аналогія. Ну і крім того, що цікаво, я думаю, це ми сьогодні теж будемо в тій чи іншій формі обговорювати, обидва автори торкаються мнемотехніки, тобто мистецтво пам'ятати чи техніки пам'яті. Ось чому Мотика і В'ятрович до певної міри тут вступають на, так сказати, широке політологічне поле. Жерош Мотика доходить висновку, що після відомих траурних урочистостей в Павлокомі було визначено, що екстремальне бачення волинських подій, цитую, представлене кресово національними середовищами, відповідає правді. В'ятрович згоден з тим, що саме польські ветеранські організації, а не історики, у 2003 році стали ініціаторами загального занурення в трагічне минуле, але підсумком стало те, що, цитую, увагу було зосереджено майже виключно на польських жертвах протистояння, його початки і продовження винесено поза увагу, інформація про українські жертви маргіналізувалася. Те, що Жекош Мотика називає волинсько-галичанським злочином 43-45, де В'ятровича є національно визвольною повстанською війною українців з поляками. І нарешті, щоб все було ясно з самого початку, для Жекоша Мотики є категорично неприйнятним висновок про симетрію провини. Я думаю, що ця проблема сьогодні теж буде обговорюватися, дуже важлива насправді проблема. Симетрію провини українців і поляків. Ну, ви знаєте, цю тезу, що винні обидві сторони, не будемо шукати ворогів. Це, значить, це одна з тих тез, яка в нашому суспільстві говориться. От. І про те, що проведена часто брутальний спосіб нищення поляків диктувалося, крім іншого, господарськими мотивами. Володимир В'ятрович наполягає на тому, що обидві сторони, цитую, однаковою мірою проводили як наступальні, так і захисні дії. Ну, от така картина, такі позиції наших доповідачів. Тепер ми маємо змогу послухати. Вони деталізують, очевидно, в них є аргументи на свою користь у кожного з них. Ми це почуємо. Я пропоную вам, панове, говорити десь в межах 20 хвилин кожному. І після того ми перейдемо до дискусії. Прошу, Джекош. Dzień dobry Państwu. Доброго дня. Bardzo dziękuję za zaproszenie w Lublin Uniwersytetu. Tym bardziej to dla mnie ważne, żeby pierwszy raz tutaj jestem. Дуже дякую, що запросили мене в Студентського університету. Це для мене дуже важливо, оскільки я тут вперше. На початку хотів запросити Państwa подвійно. На початок я би хотів двічі раз перепросити. По перше, przepraszam, że nie mówię w języku ukraińskim. Rozumiem język ukraiński, ale niestety nic nie mówię i profesor Szapowa ma rację, nic mnie w tym względzie nie usprawiedliwia. По перше, я перепрошую, що я не говорю українською, я добре розумію українську, але не можу говорити, і професор Шапова правий, ніщо мене не виправдовує в цьому питанні. По-друге, хотів Państwa przeprosить, ponieważ będziemy mówili o rzeczach bardzo trudnych, o fragmencie historii, który
dzisiaj dzieli Polaków i Ukraińców jako jedyny fragment historii wpływa na politykę. По-друге, я хочу перепросити, тому що ми сьогодні будемо говорити про важкі речі, про історичні моменти, які ділять сьогодні, єдиний історичний момент, який ділить сьогодні поляків і українців. І в зв'язку з тим, przepraszam, jeśli kogoś z Państwa moje słowa wydadzą się zbyt szorstkie, zbyt brutalne, być może urażą. Я перепрошую, якщо комусь з вас здасться, що мої слова надто жорсткі чи брутальні, і когось вони зранять. To nie jest moim zamiarem, natomiast będziemy mówili, dyskutowali o rzeczach bardzo trudnych i ja po prostu uważam, że należy mówić o nich szczerze. Це не є моїм наміром, просто ми будемо говорити про такі важкі речі, і я сподіваюся, будемо говорити про них щиро. Proszę Państwa, w Polsce badania nad tym fragmentem historii dotyczącym zbrodni wołyńskiej trwają już od co najmniej od początku lat 90. W Polsce dosłownie tego fragmentu historii trwają już przynajmniej od początku 90. roków. To na początku lat 90. polscy historycy zaczęli liczyć ofiary. W początku 90. roków polskie historyki zaczęły rachować żertw. To wtedy zadawali sobie pytanie, czy to aby na pewno ukraińska powstańcza armia dokonywała tych rzeczy? Це тоді вони почали ставити собі питання, чи це справді українська повстанська армія робила ці речі. Може було повстання народне? Може це було народне повстання? Може якась совєтська провокація? Може якась радянська, совєтська провокація? Już w końcu lat 90. po badaniach archiwalnych polscy historycy dość zgodnie doszli do wniosku, że nie, że mamy do czynienia ze zorganizowaną operacją ONU Bandery i Ukraińskiej Powstańczej Armii. Ale już na początku 90. roków, після дослідження dokumentalnych materiałów, polski historyk doszli do wniosku, że nie, że все-таки це справа рук УПА Бандерівців і Української Повстанської Армії. To tak zwana antypolska akcja ONB i UPA, której celem było usunięcie fizycznie całej mniejszości polskiej z Wołynia, z Galicji Wschodniej i nie tylko. Akcja ONB i UPA spremowana na to, żeby usunąć z Wołynia i ze wschodniej Galicji Polaków. Jest na to wiele dokumentów, także w ukraińskich archiwach, z ukraińskich źródeł. A od razu Państwu mówię, to nie jest tak, że my bazujemy tylko na relacjach świata. Jest także bardzo dokumentów, które świadczą o procesie w ukraińskich archiwach. Zwisno, my nie bazujemy swoje doświadczenia tylko na świadczeniach uczestników. Poproszę, nie wiem, ktoś tu z komputera, żeby puścił tą niby prezentację, ale tak naprawdę wystawę, którą została odsłonięta w 2013 roku. Зараз я попрошу включити презентацію, яка представляє фрагменти виставки, яка була відкрита в 2013 року. Ніби цей текст вистави, яку Państwo побачите і будете бачити за хвилину на стіні. Майже весь текст цієї виставки, який ви зараз побачите на стіні. To są dokumenty ukraińskiego podziemia, зізнання członków ukraińskiego podziemia. Tam właściwie nie ma żadnych polskich relacji. Це все документи зізнання членів українського підпілля, і там майже немає свідчень очевидців. Хочу Państwu показати, що документів власних ООН і УПА є досить, щоб сказати, що це була зорганізована операція. Хочу вам сказати, що лише самих документів ООН і УПА достатньо, щоб довести, що це була спланована операція. Пушу тут фольдери тихо доставлені. Покажу вам каталог цієї виставки. Ale co w tej książce nowej, o której pan profesor Szapował tak miło pozwolił parę słów powiedzieć, napisała? Ale jeszcze także jeszcze w tej najnowszej książce, o której profesor Szapował tak grzecznie wskazał, co jeszcze tam nowego napisał? Pewną nowością dla badaczy w ostatnich latach jest to, że koncepcja usunięcia mniejszości polskiej powstała jeszcze przed wojną, jeszcze w latach 30. Pewnym nowym odkryciem dla polskich historyków było to, że koncepcja
усунення польської поляків з тих територій виникло ще до війни, ще в 30-х роках. Її автором, а принаймні тим, хто її на письмі позоставив, був Михайло Колодзінський. Її автором, а принаймні тим, хто залишив письмові згадки про це, був Михайло Колодзінський. Шеф піону військового ОУ. Начальник військової рефрантури ОУ. Zginął, jak Państwo wiecie, w 1939 roku rozstrzelany przez Węgrów na Ukrainie Zakarpackiej. Jak Wy znacie, to więc zginął w 1939 roku rozstrzelany uchodźcami na Zakarpackiej. To on, tworząc koncepcję powstania ukraińskiego podziemia przeciwko Polsce i Związkowi Sowieckiemu. Це він як автор повстання українського підпілля проти поляків і проти Радянського Союзу. Заложив, що єдночасно належи позбити ще фізичні, між іншими, польської меншості народової з тих територій. Він вважав, що треба, власне, позбутися фізично поляків на цих територіях. Колодзінський писав. Тільки під час повстання буде оказія, тільки під час повстання буде така нагода, аби винести дословно до останньої ноги елемент Польщі з жем західноукраїнських. Аби винести до останньої ноги польський елемент з західноукраїнських земель. Вобець ворожого елементу. Щодо ворожого елементу. Належи виказати ще таким окрутєнством. Треба виразити таку жорстокість. Аби ще 10-те покоління поляків бало ще хоч би попатрити в сторону України. Щоб навіть 10-те покоління поляків боялося навіть дивитися в бік України. Повторюся, це фрагмент концепції повстання. Повторюся, це фрагмент концепції повстання. То не є публіцистичний артикул, то є певна концепція, як має виглядати повстання збройне ООН. Це не публіцистична стаття, це концепція того, як мало виглядати повстання ООН. W 1939 roku on próbowało wywołać takie powstanie. W 1939 roku on namagało się sprowokować takie powstanie. To wtedy zostały zniszczone 4 polskie wsie w powiecie Brzeżany. Wtedy były zniszczone 4 polskie sela w powiecie Brzeżany. Ale najkrwawsze wydarzenia, jak Państwo doskonale wiecie, miały miejsce w roku 1943. Але найбільш криваві події, як ви всі знаєте, відбулися в 43-му році. Єсінню 42-го року центральний провід ОУН повів децизію. Восени 42-го року центральний провід ОУН прийняв рішення. Аби, ну власне, в моменті розпочаття повстання усунути польську людність. Аби під час повстання усунути з цих земель польський народ. Dowódca ОУНБ, później UPA Wołyńskiej, Kłym Sawy, w lutym 1943 roku rozpoczął wcielanie planu Kołodzińskiego w życie na Wołyniu. Powiednik Kłym Sawy w lutym 1943 roku począł wprowadzać w życie ten zamiar. Od marca polskie wioski są zniszczone jedna po drugiej. Od березня polskie sela już były zniszczone jedna za jedną. W maju ślady tego pojawiają się w sprawozdawczości oddziałów UPA. W trawni ślady tego zjawiają się już w różnych zwitach ONU. W litopisie 2 nowej serii UPA możecie Państwo znaleźć sprawozdania sądnicza WU i IRN. U litopisa ONU Wy możecie znaleźć te zwity. Sądniacza WU zniszczyła 5 polskich wiosek w maju tylko. Сьогодні Сувора знищила 5 польських сіл лише в травні. Виразно там написано, страт жодних нема, ціла людність в Домишле została знищена разом з військами. Там чітко написано, що жодних втрат немає, і все польське населення було знищене. Найкривавше видарження, то очевидно, липень 43-го року, зважча 11 липця. Найкривавіші події, звісно, відбулися в липні 43-го року, особливо 11-го липня. В серпні відбувся третій з'їзд ОУН, на якому відбулася гаряча дискусія на те,
як континувати антипольську акцію? В серпні відбувся третій з'їзд ООН, на якому відбулася гаряча дискусія про те, як продовжувати антипольську акцію. Появляючи голос, що вона є так брутальна, що нас компрометує, а в зв'язку з тим, може, ще з цього вицопаємо. З'явилися голоси про те, що вона настільки жорстока, що, можливо, вона компрометує ООН, тому, можливо, варто з цього якби відступитися від цього. Але то в дуже вірі під впливом Романа Шухевича запала децизія, акцептуємо те, що стало на війні. Але великою мірою під впливом Романа Шухевича прийнято рішення, що ми погоджуємося з тим, приймаємо те, що відбулося на Волині. І перепроваджуємо антипольську акцію в Галиції Всходній. І продовжуємо антипольську акцію на Східній Галичині. З тою різницею, що в Галиції Всходній пробуємо випередити поляків. Тільки з цією різницею, що на Галичині ми намагаємося виселити, вигнати поляків. І розкази людям, що не забіяти в мірі можливості тільки лежців. І накази свідчать про те, що треба вбивати лише чоловіків і то з якогось особливого потреби. Знана є стенографічна виповідь Романа Шухевича на цей темат з липця 1944 року. Нам відома стенографія виступу Романа Шухевича з липня 44-го року. Представляв ухарові стан розмов, стан ситуації на відчинку українсько-польській. І там просто тим мовив о проведенню антиполської акції. Він представляв ситуацію польсько-українську на той час, і там він відверто говорить про цю антипольську акцію. І на мовляв о тим, що стало на Волині, вживав слова ліквідація польської людності. Говорячи про те, що відбулося на Волині, він вживає слова ліквідація польського населення. Та антиполська акція повищу совєтів ООН і УПА пробує ще з неї вицовувати. Після того, як на цій території війшли радянські війська, ООН намагається з неї вийти. Але остаточні напади мною ще тривали до початку 1945 року, напади на польські місцевості. Але напади на польські місцевості будуть тривати ще до 45-го року. Остання місцевість польська знищена в рамах антиполської акції мала до місця 18 мая 1945 року. Останнє село, знищене під час тієї антипольської акції, було знищене 18 травня 45-го року. Шановні, то була вьоска Бородиця на Хełmszczyźnie. Це було село Бородиця на Хełmszczyźnie. Trzy dni później polskie i ukraińskie podziemie na Lubelszczyźnie podpisało pakt o nieagresji. Через три дні польські і українські підпілля підписали пакт про неагресію. І на тому терені рік później навіть проводили спільні акції проти комуністів. І на цих територіях через рік вже проводили спільні акції проти комуністів. В цій książce próbuje polemizować również z poglądem, który jest rozpowszechniony tak samo w Polsce, jak i na Ukrainie. U tej książce ja już namagaję się bez polemiku z tym, z tą myślą poszerzoną nie tylko w Ukrainie, ale w Polsce. Z pewną. Że ta antypolska akcja ООН była poparta przez większość ukraińskiej społeczności zachodniej Ukrainy. Що ця антипольська акція була підтримана більшістю українського населення. Поляки люблять в то вірити, бо втеді можуть представляти всіх українців як ворогів. Поляки люблять в це вірити, тому що тоді вони можуть представити всіх українців як ворогів. Українці люблять в то вірити, бо втеді видає їм, що був то якийсь такий козацький зрив, як в часах Хмельницького. Українці люблять це вірити, тому що тоді це виглядає ніби якийсь такий зрив, як козацький зрив під час повстання Хмельницького. Старався в своїй книжці показати, що то неправда. Я намагався в своїй книжці показати, що це неправда. В нападах на поляків брав уділ максимальні 40-50 тисяч українців. У нападах на поляків брали участь максимально 40-50 тисяч українців. З понад 5 мільйонів західних українців. З 5 мільйонів усіх західних українців. І дуже вірю мешканців західної України не розуміло, чому УПА забіє поляків. І дуже багато
багато мешканців Західної України, українці Західної України не розуміли, чому УПА вбиває поляків. Симпатизували з целем Української повстанчої армії, вважали, що належить вивалчити непідлеглу Україну. Вони симпатизували Українській повстанській армії, вважали, що треба вибороти незалежну Україну. Але конкретно не розуміли, по що забивати польських сусідів. Але зовсім не розуміли, навіщо вбивати польських сусідів. Може найлепіше показав то в своїх спогадах Михайло Подворняк, український мешканець Волиня. Може найкраще про це написав у своїх спогадах Михайло Подворняк, український мешканець Волині. Pozwólcie Państwo, że zacytuję jeden fragment z jego wspomnień, gdzie on patrzy na gospodarstwo, które płonie, w którym zginął Polak, który miał żonę Ukrainkę i który zginął razem z dwoma córkami, zabity przez bojówkę OWI. Дозвольте, я зацитую фрагмент з його спогадів, коли він дивиться на господарство, яке палає, господарство поляка, який мав українську дружину і який загинув в своїй садибі разом з двома доньками. А що то за хутор? Запитав мужчина, який став обох мене. А що це за хутор? Я запитав чоловіка, який стояв поруч зі мною. То пана кузя поляка. Це кузня поляка, відповів той чоловік. За Польщі він нашим людям віле помагав. Коли тут була Польща, він дуже допомагав нашим людям. Всюди ще за ними вставляв. Дуже їх підтримував і за них заступався. Не вірив, що він відплатив зле. Він не вірив, що вони відплатять йому злом. Он направда був добрим чоловіком, а його діти навіть не вміли, не вміли мовити по-польськи. Він справді був хорошою людиною, а його діти навіть не вміли говорити польською. І господар аж обшед під дом, не мовив більше ані слова. І господар відійшов додому і не сказав більше ані слова. А я до них більше не питав. А я більше ні про що не питав. На кінець, позвольте Państwo, że odniosę się do tego pytania, które pojawia się w tytule naszej dyskusji. A na sam koniec, pozwólcie mi zwrócić się do tego pytania, jakie jest w nazwie naszej dyskusji. A więc dlaczego wojny 43 dzisiaj Polaków i Ukraińców tak dzieli? A od czemu Wołyń 43 roku nas, Ukraińców i Polaków, сьогодні ділить? Ja w swojej książce pokazuję, że za ten stan gorącej polsko-ukraińskiej dyskusji historycznej ten dzisiejszy stan największego etapu rozpoczyna się tak naprawdę 9 kwietnia 2015 roku. Ja w swojej książce pokazuję, że to jest gorący etap polsko-ukraińskiej dyskusji na tę temę. Zaczyna się 9 kwietnia 2015 roku. Kiedy na Ukrainie przyjęto ustawy historyczne godzinę po przemówieniu polskiego prezydenta. Kiedy w Ukrainie przyjęto historyczną uchwałę, przez godzinę po przemowie polskiego prezydenta. Bardzo wielu Polaków uznało to po prostu zwyczajnie za policzek. Dużo bardzo Polaków wspomniało to po prostu jak udar lapas. To przyczyniło się do klęski wyborczej Bronisława Komorowskiego. Через це, власне, Борислав Комаровський не переміг на президентських виборах. Це була одна з причин його поразки. Питання, власне, чого Волинь так ділить, можна відповісти найпростіше так, ponieważ Polacy i Ukraińcy stawiają celem polskiej i ukraińskiej polityki historycznej cele nie do spełnienia. Чому, власне, це нас так ділить? Тому що і українці, і поляки ставлять собі за політичну мету, власне, мету, яка не може реалізуватися. Для поляків та антипольська акція ОУ з лат 43-45, збройна війська, Волинь 43, є дуже важливим фрагментом історії. Для поляків ця антипольська акція, ця волинська різанина, цей злочин волинський – це дуже важливий фрагмент історії. То один з найкривавших польських епізодів Другої війни світової. Це один з найкривавіших епізодів Другої світової війни для поляків. Поляки
Не могло о ним, не могло о ним запомнить. Поляки не можуть про нього забути. Очікують потерпіння тої зброї. Очікують засудження цього злочину. Названня їй людовольства, але również того, аби потерпіти ОУН, аби на Україні потерпіло ОУН і УПА. Вони очікують, що це буде названо геноцидом, але також очікують, що в Україні буде засуджені ОУН і УПА. То са такі нігде не до кінця звербалізовані цілі польської політики історичної, а зараз повім, як віде цілі, а теж певні нігде не записані до кінця української політики історичної. Це так не зовсім вербалізовані політичні цілі польської історичної політики, а зараз скажу трохи про цілі української політики. По українській стороні Волинь 43 найчастіше описує ще, і ту мій колега в своїй książce зробив то, ну, хіба з найбільшим, таку найбільшу старанністю, як війну, в якій обі сторони попевняли подобні зброї. Тут, і очевидно, мій колега в своїй книжці як найвиразніше про це говорить, тут це сприймається як польсько-українська війна, в якій обидві сторони чинили однакові злочини. І в зв'язку з тим легко зараз побачити, як різні са цели. Не мушу Państwu powiedzieć, не мушу Państwu tłumaczyć, dlaczego oczekiwania polskie są no, bardzo trudne do zrealizowania. I to дуже очевидна ця різниця. Не мушу вам пояснювати, чому польські очікування неможливі в реалізації. Pewnie za chwilę sami Państwo powiecie, że jeżeli chodzi o potępienie lub nie UPA, to tylko Ukraińcy mają prawa wybierać własnych bohaterów lub nie. Ви самі зараз мені можете сказати, що якщо йдеться про засудження ОУН і УПА, то не тільки українці можуть вибирати своїх героїв. Równie nierealistyczne jest oczekiwanie ukraińskie, aby w Polsce przyjęto tą koncepcję symetrii win, o której tu już profesor Szapował mówił. Також неможливо до реалізації та українські очікування в в тому сенсі, що ця асиметрія провини є, існує. Proszę Państwa, в ґрунті речі сторона, колеги українці пропонують Полакам запомніть о Волині. Дуже часто українські колеги так, ніби між рядками. По суті, так, українські колеги пропонують польським історикам просто забути про Волині. А якщо не можете, то признайте, що є власне та симетрія зброї, симетрія війни. А якщо вже ви не можете забути, то принаймні визнайте, що існує ця симетрія проти. Nie znam жодного польського історика, który zgodziłby się на таке ujęcie проблему. Я не знаю жодного польського історика, який погодився би на таке сприйняття цієї проблеми. З двох поводів. З двох причин. По-перше, то неправда. По-перше, це неправда. Źródła historyczne pokazują, że było inaczej, tak jak widzi, tak jak pokazuje. Historyczne źródła świadczą, że to było inaczej, tak pokazuje. Po drugie, uznanie, że nie było antypolskiej akcji UPA. Po drugie, uznanie, że nie było antypolskiej akcji UPA. Byłoby uznaniem, że można konflikty narodowościowe rozwiązywać za pomocą масових мордах народності цивільної. Було б визнанням, що націоналістичні конфлікти можна, власне, вирішувати таким кривавим шляхом. І тут ж не є важливо, хто гинув, поляки чи українці втеди. І тут вже не важливо, хто тоді гинув, поляки чи українці. Тільки ході о то, щоб просто згадало би ще на певну методу, на яку згодити просто звичайно з поводів етичних, в моїм принаймні переконанні не можна. Тільки йдеться про те, що на такі рішення з етичної точки зору, принаймні на мій погляд, погоджуватися не можна. Я в своїй książce пропоную пуще певну дорогу, дуже трудну для поляків і українців. У своїй книжці я пропоную йти шляхом досить складним для поляків і для українців. Пропоную пуще дорогу, аби
skupić się na potępieniu samej zbrodni, potępieniu antypolskiej reakcji UPA. A ja proponuję zastanowić się na zasłudzeniu właśnie samej antypolskiej akcji UPA. Wierzę, mam nadzieję, że w Polsce wtedy by wzrastało zrozumienie, że rzeczywiście to Ukraińcy mają tylko prawo do wyboru sobie własnych bohaterów i mogą również, i wtedy będzie wzrastało zrozumienie, że szacunek dla UPA wypływa z szacunku dla tej organizacji, za jej walkę o niepodległość z komunizmem. Я сподіваюся, що в Польщі тоді буде зростати розуміння, що власне українці самі мають право вибирати своїх героїв, і що українці власне мають причини для поваги цієї організації, яка боролася за незалежність України. То очевидно, тільки одна з можливих дорог, і ясно є з нами, що вона є дуже, дуже трудна до прийняття і для Поляків, і для українців. Це лише один з можливих шляхів. Я знаю, що його важко буде прийняти і українцям, і полякам. Ні, так чи інакше, я вважаю, що здецидування краще спровадити навіть трудну розмову, ніж вдавати, що нема проблем. В будь-якому разі я вважаю, що краще вести такі складні розмови, ніж вдавати, що проблеми не існують. Дякую вам. Дуже дякую. Дякую Джебешу за його виступ, за презентацію. І бачите, коли я реферував ці книжки на початку нашої зустрічі, я наполягав на тій думці, чи акцентував вашу увагу на тому, що і професор Матика, і пан Володимир Петрович, вони вписують, чи прагнуть писати ці події в ширші контексти. І, власне, зараз професор Матика торкнувся досить таких серйозних речей, тому що і у нас є нагода зараз якби послухати і іншу сторону, послухати людину, яку звинувачує такому, тому що відбувається в ідеології, в нинішній чи в політиці пам'яті в Україні, для цього про Володимира Петровича. Саме сказати умовно, якби бандеризація історичної пам'яті, введення героїв ОУН і УПА в оце коло героїв в Україні, воно спричинило такий сплеск, можна якісь інші слова добрати, але такий сплеск і уваги, і неприйняття, зокрема, того, що було на Волині. Я ще хочу один епізод нагадати нашим доповідачам. За радянських часів, як не дивно, коли радянська пропаганда використовувала будь-яку нагоду для критики українських націоналістів, ніколи не згадувалося про Волинську Різанину. Розумієте, це така дуже цікава деталь. І, як казав один розумник, можливо, нам для того, щоб у нас були добросусідські стосунки, можливо, колись інколи треба про щось помовчати, ніж говорити в таких масштабах, як ми говоримо. І я ще хочу сказати важливу одну річ, що в цьому залі є професор Ігор Ільюшин, який, я думаю, буде виступати. Він написав дуже багато про ці події. І один якраз в його книжках, як мені здається, я не буду його за нього говорити, в його книжках якраз пропонується, можливо, якийсь вихід, один чи альтернатива, якась розказання оцих наших значить, дискусій та різних підходів у Волинському питанні. І нарешті, щоб завершити цей блок, те, про що говорив Джебеш, я ще акцентую вашу увагу. Все добре, але в польській свідомості, в польському суспільстві канонічним стало те, що написали от в цій історії Польщі, про яку я вже сказав. В чому тут канон? Після книжки Еви і Владислава Семашків утвердилася цифра, щоб українців вирізали 100 тисяч поляків. Раз. Друге, утвердилася, канонізована була думка про те, що було це лютопульство, тобто це був геноцид. От, але це ще половина. Було вказано, що українці знищили до 10 тисяч, поляки знищили до 10 тисяч українців. Розумієте? А зараз там я, коли в Польщі, бував, то я побачив цифру, яку журналісти переважно подають, вона ще впала до 4-5 тисяч. Я думаю, що про це докладніше скаже наш наступний доповідач, зокрема, і про це слово Володимиру Петровичу. Доброго дня.
В першу чергу дякую організаторам цієї дискусії. Ми справді давно хотіли зустрітися в публічному просторі. Трошки буду скидувати, тому що ми з паном Джегожем неодноразово зустрічалися в різного роду таких фахових непублічних дискусіях. Зараз, врешті-решт, маємо можливість публічно подискутувати на надзвичайно важливу для нас тему. Юрій Іванович почав справді з нашої презентації з того, що минулого року вийшли дві книги. Справді минулого року вийшли, не змовляючись, дві книги, моя книга і Джегожа Мотика. Обидві нібито дуже схожі на перший погляд, присвячені тій самій темі конфлікту між українськими поляками в Другій світовій війни. Обидві написані в науково-популярному ключі, але насправді ця схожість досить примарна і різницю в підходах видно вже навіть з самих обкладинок наших книжок. Що можна наступне слайд? Так от так виглядають обкладинки. Назва книги Джегожа Мотика «Волинь-43», назва книги Володимира Петровича «Села Штунка на Волині-43». На обкладинці польської книги фотокадр з відомого фільму Войцеха Смажовського «Волинь», який зображає бандерівця з сокирою. Очевидно, що саме такі асоціації викликає в більшості поляків словосполучення обране як назва. Тобто «Волинь-43» – це обов'язково бандерівець із сокирою. На обкладинці моєї книги графіка, яка зображає протистояння між українцями і поляками, в якому беруть участь як військові, так і цивільні з обох боків. По суті, таким є моє бачення цього конфлікту, і принаймні частина українців теж власне так бачить цей конфлікт. В назвах обох книжок присутнє не те саме слово «Волинь». Воно звучить майже однаково в двох мовах. Єдине, що українською це «Волинь» жіночого роду з наголосом на другий склад, польською «Волинь» чоловічого роду з наголосом на перший склад. А насправді різниця між тим, що розуміють українці і поляки під тим однаковим словом, останнім часом дуже серйозно зростає. Для українців Волинь – це частина української території, одна з найгарніших частин, напевно. Прекрасний край лісів, озера з древньою історією, яка тягнеться ще з часів Київської Русі. Зовсім інше значення для це слово «Волинь» починає набувати для поляків. Воно поступово стає синонімом страшного злочину. Таке сприйняття відносно нове, йому трохи більше 10 років, але завдяки мас-медіа і політикам впевнено витісняє з свідомості поляків пересне значення. Тобто перше, що виявляє собі звичайний поляк, почувши слово «Волинь», він не виявляє частину української території, а перше – злочин. Поєднання цього слова з цифрами 43, як зроблено на обкладинці Джегожа Мотики, усуває взагалі будь-який інший контекст і сприймається виключно як синонім масового вбивства, а віднедавна вже і синонім слова «геноцид». Здійснити таку трансформацію виключно завдяки старанням мас-медіа, навіть попри потужний вплив мас-медіа в сучасну епоху, очевидно неможливо. Звичайно, що Волинь-43 – це не вигадка польської чи російської чи якоїсь іншої пропаганди. В основі інформаційної та політичної кампанії, яку можна назвати Волинь-43, реальна страшна історія про вбивство тисяч людей, які сталися проти Другої світової війни. Проте, на мою думку, вирвана з ширшого географічного та хронологічного контексту, приправлена емоціями та політичними інтересами, ця історія зазвучала зовсім по-іншому. Фокус лише на Волині 43-го року і лише на 43-му році формує викривлене уявлення того, що відбувалося між українцями і поляками до під час після Другої світової війни. Справді, на Волині, особливо влітку 1943 року, жертвами здебільшого були поляки. Але по-іншому було на Холмщині попереднього 1942 року, по-іншому було на тій же Холмщині наступного 44-го року, по-іншому було в величині 44-го року чи на цілі 45-го, 46-го, 47-го років. Ширший контекст демонструє, на мою думку, масштабне збройне протистояння, яке з певністю можна назвати війною. Головними суб'єктами цієї війни були підпільні армії обох народів, Українська повстанська армія і армія Крайова. Так як метою цієї війни було встановити контроль над теренами, які кожна з сторін вважала своїми, то до боротьби активно долучалося цивільне населення. Так як перевага польського чи українського населення на спірній території обома сторонами вважалася головним аргументом щодо майбутньої приналежності цих територій, то чинилися дії, спрямовані на усунення чужого населення. Тут важливо звернути увагу, вже ви ж теж в своїй промові постійно використовував слово «усунення», використовуючи його як синонім повну ліквідацію. Якщо ми подивимося документи Української повстанської армії, то бачимо, що під усуненням мається на увазі дії з метою вигнання польського населення, під якого вдавалося спрямувати вбивство і до виселення. З обох боків, як свідчать документи і українські, і польські, з боку Української повстанської армії, армії Крайової, чинилися дії, які можуть бути кваліфіковані як воєнні злочини, тому що вбивство цивільного населення є воєнним злочином. Ширший за Волинь-43 географічний і хронологічний контекст показує, що українці і поляки були водночас серед тих, кого вбивали, і серед тих, хто вбивали.
Тому дуже простий поділ між катами і жертвами за національною ознакою тут не спрацьовує. Ширший контекст показує не тільки, що сталося власне між українцями і поляками. Він, на мою думку, пояснює, чому це стало можливим. Пояснює, чому раптом українці і поляки почали вбивати один одного, чому колишні сусіди проявили стільки взаємної ненависті. Відповідь, яку пропонують ті, хто користується з тим звуженим фокусом Волині 43, дуже проста. На зміну до воєнній ідилі співіснування двох народів, ця ідилія прекрасно показана в тому ж фільмі Смажовського «Волинь», тобто на зміну цієї довоєнній ідилі проводиться жахлива різня саме завдяки ідеології українських націоналістів. Саме вони, українські націоналісти, зуміли захопити свою ідеологію, яка нібито від самих початків передбачала необхідність знищення всіх поляків, тихих і загал спокійних українців і штовхнули їх на вбивство. Джекош Мудика сьогодні сказав, про це говорив, і справді в своїй книзі основою для масових вбивств поляків в роки Другої світової війни вважає, що нею стала робота одного з діячів ОУ Михайла Холодзінського, яка називається «Воєнна доктрина українських націоналістів», написана перед початком війни ще в 1938 році. Джекош Мудика виводить походження цієї книги з часів активного спілкування Михайла Холодзінського з хорватськими кусташами, був період, коли вони перебували разом в певному місці. Масове винищення сербів, яке було потім влаштоване хорватами в роки Другої світової війни, в Мудиці це додатковий доказ того, що аналогічні наміри мали й ОУН щодо польського населення. І справді, якщо почитати цю роботу Холодзінського і зацитувати, що зробив сьогодні Джекош Мудика, тут бачимо тези про необхідність винищення польського населення. Але, як кажуть завжди, є одне але, дуже важливе але. Цей текст ніколи не публікувався. Він ніколи ніким не цитувався. Цей текст існує і існував весь час в єдиному екземплярі, в чорновому екземплярі. Тобто це робота, яка залишалася невідома навіть в колі членів ОУН. Якщо припустити, що раптом ця робота стала основою для масової мобілізації тисяч людей, вже Мудика сказав 40-50 тисяч людей, то ми маємо надзвичайно в світовій історії комунікації випадок, коли книга, яка ніколи не була тиражована, яка ніколи не ніким не цитувалася, раптом стала основою для мобілізації населення на такий масовий злочин. Загалом, мені здається, що теза, що масові вбивства поляків були реалізацією ідеології ОУН, виглядає привабливо через свою простоту і аналогію до Голокосту. Тобто, маємо цю схему Голокосту. Тобто була злочинна антисемітська ідеологія, яка врешті втілилася в конкретні накази, які в свою чергу втілилися в конкретні акти по знищенню єврейського населення. Але через це, власне, через таку простоту і через ту аналогічність, вона дуже легко підхоплюється медіа, і через це вона підхопилася політиками. Але, як і кожна дуже проста відповідь на складне історичне питання, ця відповідь неправильна. І не лише тому, що неможливо знайти в ідеології українських націоналістів якусь особливу полонофобію. Її спочатку шукали в творах Дмитра Донцова, який насправді був достатньо полонофільським співгуступом. Її потім шукали в програмних документах ОУН, так само не могли знайти. Зараз основою такої нібито полонофобської програми вважається книга Михайла Холодзінського, про що я говорив. Але проблема навіть не тільки в тому, що в програмних документах ідеології ОУН немає якоїсь особливої полонофобії, абсолютно співмірної, скажімо, з антисемітизмом в нацистській ідеології. Проблема в тому, що ОУН ніколи не володіла ресурсом, достатнім для масової індоктринації суспільства своїми ідеями. До, під час і після Другої світової війни головним мотиваційним чинником для більшості українців, що підтримували боротьбу українських націоналістів, була не ідеологія ОУН, а в першу чергу поведінка супротивників ОУН – польської, радянської та німецької влади. Саме жорстока окупаційна політика, яка позбавляла шансів не лише на самореалізацію, а часто навіть на життя, штовхала влади підпільників та повстанців звичайних селян, часто безграмотних селян, які не читали навіть звичайні газети, не кажучи про роботи Дмитра Донцова чи когось інших з ідеології ОУН. Звичайних селян, які були дуже далекі до різного роду ідеологічних конструкцій. Саме ці звичайні українські селяни, донедавна далекі від політичних процесів, були основою української нації на загал тоді, в роки Другої світової війни, і основою визвольного руху ОУН і УПА, тому що він, власне, будувався на основі українців як суспільства. Люди з інших прошарків українського суспільства, які були абсолютно меншістю, мова йде про інтелігенцію, про військову еліту, попри те, що залишаючись меншістю, зуміли створити певні організаційні рамки для того, щоб об'єднати цю більшість, мотивувати її до боротьби, причому мотивувати доволі абстрактною ідеєю незалежної України. Більшість учасників українського визвольного руху не знали достеменно, якою має бути держава, за яку вони борються і навіть гинуть. Ця держава, на їхню думку, просто мала бути інша, ніж існуючі польські, радянські, німецькі реалії, в яких не було місця їм, тому що вони були українцями.
Якщо відважимося ширше розглянути за рахунком 1.43, то побачимо і ті процеси, підемо в глибину, то побачимо ті процеси, які привели до масштабного протистояння. Адже і Перша світова війна, і перше військове зіткнення між українцями та поляками на руїнах, зруйнованих цією війною імперією, війна 1918-19 років. Жорстока дискримінаційна політика польської влади, мова йде про пацифікацію, мова йде про руйнування українських храмів на Холмщині в 38-му році. Врешті Друга світова і новий збройний конфлікт між українцями і поляками, всі ці події, яких, здавалося, могло вистачити на ціле століття історії, відбулися дуже стиснутий хронологічний період. 30 років. Тобто це все те, що сталося 30 років. 30 років – це життя одного покоління. По суті, умовно для умовного українця-галичанина, який брав участь в антипольських акціях в літку 1944 року, події Першої українсько-польської війни 1918-1919 років були не таким вже й далекими. Це те, що відбувалося 25 років. Чи таким далеким був для нас 1991 рік? Здається, що це було зовсім недавно. Тож, по суті, теоретично той самий українець міг бути учасником і Першої польсько-української війни, і Другої. Хоча, очевидно, якщо подивитися зріз віковий зріз українських бояків Української повстанської армії, то ми бачимо, що в першу чергу це були молоді люди, яким було по 20-30 років, які не могли бути учасниками подій 18-19 років. Але для них прагнення реваншу за поразку батьків теж було мотиваційним чинником. Тому що вони зростали в міжвоєнній Польщі, де стикалися з приниженнями, які були породжені в першу чергу їх національним походженням. Тобто вони відчували себе абсолютно дискримінованими за своє національне походження. Якщо ми заглянемо за лаштунки Волині 43 на ті події, які були після 43-го року, то побачимо, як прагнення Польщі шукали на воєнні злочини польських підпільників, які нищили українські села на Холмщині в березні 1944-го, в Паличині влітку 1944-го, в Націанні протягом наступного 1945-го року. Спроби представити ці акції виключно відплатні, як для їх оправдання, які, на жаль, такі спроби є і в роботах Джемжа Мотики, не спрацьовують, особливо, коли неможливо знайти якусь українську акцію, яка мала б служити приводом для проведення цих акцій. Наприклад, та ж так звана Грушівська революція березня 1944 року проведена на території, де, по суті, не було відділів Української повстанської армії. І тоді з'являються абсурдні терміни на зразок попереджувальної відплатні акції. Вдумайтеся в цю фразу, яка спочатку з'явилася в публіцистиці, зараз вона перепочувала в історіографії і побутує як серйозний термін. Якщо взяти до уваги події поза Волиню 1943 року і розглянути ширший контекст польсько-українського протистояння, то ми зможемо, зокрема, зрозуміти, яким чином нав'язаним ненависною полякам Москвою комуністам вдалося втриматися при владі в повоєнній Польщі. Комуністи не мали підтримки в польському суспільстві, але не менше втрималися. Я думаю, зокрема, ціною вирішення українського питання. Польські комуністи зробили те, чого за результатами війни прагнула більшість польського суспільства, те, чого до і під час війни обіцяли здійснити польські націоналісти. Вони зробили Польщу без українців. Вони перетворили Польщу фактично в моноетнічну державу. Знищена і депортована до СРСР, а потім росіяна під час акції війська в 47-му році українська спільнота зникла як така, що колись відігравала важливу роль в існуванні польської держави. Тож насправді мені здається, що відважуючись розсунути вузькі лаштунки Волині 43, ми зможемо зрозуміти не лише причину обставини перебігу конфлікту між українцями в минулому. Ми отримаємо відповідь і на питання щодо особливості нинішніх стосунків між Україною і Польщею. Лаштунки насправді не тільки звужують огляд, вони ще приховують якихось діячів, які є поза тим. Я переконаний, що за лаштунками Волині 43 тоді в 1943 році справді діяли і німецькі, і радянські чинники. На жаль, ця тема недостатньо розкрита ані в моїй роботі, ані в роботі Джебежа Мотика, очевидно, що вона ще потребує свого дослідження. Але так само я впевнений, якщо вже говорити про теперішні події, що тепер за цією інформаційною компанією Волині 43 теж в повній мірі користується російська пропаганда, спрямована на погіршення стосунків між нинішньою Україною і Польщею. Проте теза, яку ми дуже часто чуємо в Україні, що за політизацією цього питання стоїть виключно Росія, вона є знову таки спрощеною і неправильною. Вона не враховує того, що процес політизації цього питання непомітний для багатьох українців тривав набагато довше, принаймні спочатку 2000-х років. Паралельно з політизацією цього процесу, цієї історичної теми, на мою думку, тривав процес її таблоїдизації. Таблоїдизацію історія називає етап, коли історичні дослідження, не історичні дослідження формують повідомлення засобів масової інформації, а навпаки, мас-медіа починають нав'язувати свої концепції
історії, і історики підхоплюють ті чи інші спрощені медійні схеми, які починають розкриватися в їхніх історичних дослідженнях. Саме поєднання цих двох процесів таблоїдизації і політизації зробило дуже популярною останні роки в польському суспільстві концепцію геноциду поляків на Волині. Спочатку, знову таки, ця теза спочатку проявилася в медіа, потім в історіографії, тепер в політичній площині ми знаємо про рішення Сейму 22 липня минулого року. Так як ця концепція є, зокрема, основоположною і в роботі Гжегожа Мотики, то дуже коротко пройдуся, спробую продемонструвати її недосконалість. Взагалі, про це забувають, але вперше поняття геноцид по відношенню до цих подій польсько-українського конфлікту вживши в 1951 році відомий польський націоналістичний діяч Єнджій Гернах, один із соратників відомого чи сумновідомого ідолога польських націоналістів Романа Дмовського. Отже, його цитата. «Українці використали проти нас метод різні. Ця різня не була безвідповідальним вибриком натовпом, але планованою операцією, застосованою в політичних цілях впливовою організацією. Ця операція відповідає в повній мірі винайденому кілька років тому слово геноцид». Така теза, яка, по суті, повторюється майже слово в слово зараз дослідниками і політиками в Польщі. Одним із завдань, яке ставили перед собою ті, хто підтримує концепцію геноциду, є якраз показати польську сторону в конфлікті виключно жертву і приховати жертву з українського боку. Тим часом, як свідчать документи, українські, польські, радянські, поляки проявляли не менші ініціативи в протистоянні з українцями. Обидві сторони однаковою мірою проводили наступальні і захисні дії. Часом ці дії виливалися навіть в фронтові бої. Мова йде про події весни 1944 року на Холмщині, де на кілька десятків кілометрів розтягнулася фронтова лінія, що абсолютно не стосується з якимись тезами про геноцид. Як я вже говорив, головною метою з обох сторін було встановлено власне контроль над спірними територіями, і для цього проводилися напади на населені пункти, а іноді знищення цивільного населення, яке вважалося можливою завадою для реалізації цих завдань. Обидві речі, як я казав і повторюю, чинили те, що може бути кваліфіковані як воєнні злочини. Але чи можемо ми назвати це геноцидом? Що таке геноцид згідно Конвенції ООН від 48-го року? Прошу цитати. Це наступні дії, вчинені з наміром знищити цілком чи частково яку-небудь національну, етнічну, расову чи релігійну групу, як таку. Убивство членів такої групи, заподіяння серйозних тілесних ушкоджень і так далі. Далі це менше стосується справи, можете прочитати. Тепер спробуємо це визначення накласти на обставини польсько-українського конфлікту. Тут знову-таки не буду оригінальним, скористаюся тим, що вже зробили польські історики чи юристи. Є такий відомий польський юрист Ришард Шаловський, який це зробив. Отож, цитую Шаловського. Так звана антипольська акція, пише він, обійняла цілу національну польську групу в околицях досяжних для виконавців. Кінець цитати. А що говорять нам документи з цього часу? Насправді, як свідчать документи з Волині, цілі акції були не всі поляки, але лише ті, хто вважався нелояльними чи ворожими до українського визвольного руху. Цитую фрагмент зі звіту з липня 1943 року Володимир-Горківського бруду, тобто з самого епіцентру око бурі, скажімо так, польсько-українського конфлікту. Отож, це документ, який підсумовує вже проведену антипольську акцію. Вона вже відбулася. Те, що тут буде описано, це те, що відбувається після. Цитую. «Спокійна, нерозполітикована, прихильна до українців частина поляків або лишилася на місцях, або повернула до своїх осель після отримання запевнення їхньої безпеки з боку українців. Та частина польського населення, якої не торкнулася акція, залишається нині на своїх колоніях при щоденних працях. В деяких випадках польське населення мильно зрозуміло причину протипольської акції та виявило охоту переходу на православ'я, а часом навіть просить дозволу на зміну національності. Тим вияснено, що, увага, українці мають до поляків претензії не за їхню приналежність до польської нації чи католицької релігії, а за вороже ставлення до українського національного питання і українських визвольних змагань на українських етнічних територіях. Ще раз повторюю, згідно звітів УПА, метою антипольської акції, яка була, якої ніхто не заперечує, не було знищення всіх поляків через їх приналежність до польського народу. Причиною вбивства частини з них було, на думку повстанців, нелояльне чи вороже ставлення до українського визвольного руху. В інструкціях з Галичини вже наступного 1944 року теж дуже чітко вказувалося обмеження і заборона щодо вбивства жінок і дітей. Ми мусимо провести сильну акцію по ліквідації в основному найактивнішого пройдового елементу боєздатного – жінок, дітей, стариків не чіпати. Кожному коменданту боївки з'ясувати ціль боротьби з поляками, так і методи примінювання цій боротьбі. Не ліквідувати тих, хто готовий своєю активною боротьбою засвідчити вірність УССД та її владі. Тобто, знову таки, завдання не було нищити всіх, хто опинився в зоні досяжності, як про це говорить Шаловський.
ще раз зацитую Шаловського, так звана антипольська акція обміняла цілу національну польську групу в околицях досяжних для виконавців. На жаль, документи для Шаловського не підтверджують цієї тези. Наступний важливий аргумент, який наводить Шаловський, полягає в тому, що антипольська акція відбувалася цілком в рамках передбаченого другої статті Конвенції про геноцид, де йдеться про намір знищення групи. Тобто намір – це справді один з ключових елементів доведення геноциду. Український намір, пише він, знищення, причому цілком, польської національної групи на східних кресах в роки Другої світової війни виникає однозначно хоча б з двох архівних документів, в яких командири УПА давали накази про повне фізичне знищення поляків на теренах під їх контролем. І далі йде посилання в пана Шаловського, яке мало підтвердити існування таких наказів. І маємо покликання на дві фальшивки. Наказу Дмитра Клячківського, якого не існує, про що я можу переконати будь-кого, адресувавши на цю архівну легенду, і звіту про нібито виконання цього наказу. Ті фальшивки свого часу були опубліковані, свого часу, це ще в 90-ті роки, були опубліковані в газетах. Автором їх був колишній директор партійного архіву Комуністичної партії України Волинського обкому КПУ, редактор газети «Радянська Волинь» Владислав Наконечний. Саме звідтам і беруться існування цих фальшивок, які стають основою зараз нібито для підтвердження геноцидного наміру. Вже Кружу Матика на доказ існування наказу про загальне знищення польського населення обґрунтовував свідченням, взятим з протоколу допиту одного з командирів УПА Юрія Стримашука. Це протокол з його допиту з 28 лютого 1945 року, якого не існує в архівній кримінальній справі, ніколи не існувало в архівній кримінальній справі Юрія Стримашука, який з'являється в якості виписки десь в 60-х роках в архівах КГБ. Прокурори Польського інституту національної пам'яті, які ведуть відповідне слідство, Przemysław Miszko і Krzysztof Matkowski, в якості доказу наміру про загальне знищення польського населення, вирішили шукати знову-таки в ідеології УН і наводять цікаву цитату з звернення першого конгресу УН 29-го року. Отже, цитата. Організація українських націоналістів, маючи на меті створити незалежну українську національну державу, змагає до повного усунення всіх окупантів з українських земель. Різниця між тезою про повне усунення всіх окупантів, яка характерна для будь-якого визвольного руху, та постулатом про повне усунення представників інших національностей залишається поза увагою прокурорів, і відповідно ця теза в них перетворюється, цитую, генеральну директиву, для реалізації якої очікувався належний момент. Кінець цитати. Цікаві міркування про різницю між геноцидом і військовими діями, які є основою, власне, скромно мого дослідження, наводить німецький історик Гельмут Кьонік. Воєнні дії, пише він, за визначенням характеризується тим, що застосування насильства розподіляється симетрично між обома сторонами. Солдати, які воюють між собою, не тільки вбивають своїх ворогів, але одночасно самі ризикують бути вбитими. Цей принцип продовжує діяти навіть тоді, коли одна з сторін має перевагу солдата, коли чиняться навіть воєнні злочини. Але така симетрія абсолютно відсутня в актах геноциду, під час якої злочинці могли бути повністю впевнені, що вони ніколи не знають нападу з боку тих, хто причетний до знищення. І навпаки, жертви не мали жодних можливостей для власного захисту та розправи над татарами. Такий асиметричний розподіл засобів влади і насильства є принциповою різницею, яка відрізняє запілля від поля битви війну від геноциду. У польсько-українському конфлікті в роки Другої світової війни і навіть на Волині такої асиметрії не було. Адже жодна із сторін не контролювала ситуацію повністю. Я нагадаю, що події відбувалися на території, яку контролювала німецька окупаційна адміністрація. Звідти українського та польського підпільних рухів радянських партизан при описі цих подій подають безліч доказів на користь сказаного. Наведу лише один з прикладів, знову таки, звіт з тої самої Волині з літа 1943 року. Ліквідуючи по дорозі колонії ворог, кляди, частину курорту, відділи підійшли під укріплені становища. Заалярмований ворог сильним кулеметним вогнем здержав наступ. Він тривав до полудня. На місці притягнуто громадку та проведено підготовку до дальшого наступу. В наступі на вирху перший відділ наткнувся своєю передовою охорони на ворожу заставу. Ворог, відстрілюючись, відступив. При ліквідуванні острівок у 3-й годині почався бій за вирху. Ворог загніздився у мурованих будинках біля костелу. І у костелі, та обмістивши на деревах кулемети, цільно спрямував вогонь по нашій лінії. Після двохгодинного бою відділ перейшов до нас. Польські політики, публіцисти дуже люблять наводити аналогії між Волинню і всесвітньо відомим геноцидом Голокосту. Чи є щось спільного між описаним вище конфліктом і системним знищенням беззахисних євреїв в розстрільних рвах чи в газових камерах? Український історик Андрій Козицький наводить ще один дуже цікавий аргумент проти геноцидної теорії. Адже він каже, що відсутність спроб української сторони затаювати вчинені на поляків напади, він акцентує на відсутності спроб забувати ці вбивства. Між цим,
Усі головні інновації геноцидів 20-му столітті, мова йде про молодо-турецький уряд Османської імперії, які знищили вірмен, про більшовиків, про нацистів, про червоних мерів, прикладали значний зусиль саме для того, щоб втаємничувати, тримати в таємниці свої акції вбивства. У тих випадках, коли репресивні дії не намагаються затаїти, це свідчить радше про інструменталізацію цих вбивств. Такі напади мають продемонструвати рішучість однієї зі сторін конфлікту застосувати силу і залякати противника. Трапляються випадки, коли одна зі сторін конфлікту зумисно поширює інформацію про вчинені нею жорстокі репресивні дії, щоб змусити свого противника відмовитися від конфронтації. В умовах геноцидних дій такої потреби нема, бо приречена на винищення сторона і так не чинить ефективного опору, тому винуватці геноциду завжди заперечують факт його вчинення. Саме такі випадки, коли не приховувалися вбивства поляків, а навпаки афішувалися вбивства поляків, ми бачимо в прикладі польсько-українського конфлікту. Українські повстанці не лише не приховували результатів своїх антипольських дій, навпаки намагалися скористатися ними, аби залякати частину польського населення, яка ще не стала об'єктом їх дій, і змусити їх залишити терени. Таку саму роль, до прикладу, виконували спеціальні ультиматуми, які з попередженнями про проведення антипольських дій з населенням конкретного села поширювалися в конкретному населеному пункті. Ультиматум такого зразка: жителям села такого-то залишити населений пункт протягом 24 годин, в разі, якщо не залишити, населений пункт буде знищений. Цікаво, що абсолютно аналогічні ультиматуми маємо польською мовою до українського населення села такого. Чому тепер останнє, вже від історії до пам'яті? Чому теза про геноцид поляків, здійснений УПА, попри її очевидну штучність та неадекватність для опису конфлікту, раптом стала такою популярною? Моя версія така. Справа в тому, що образ жертви завжди мав велику популярність і затребуваність в польському суспільстві. Цей образ похитнули гучні суспільні дискусії на початку 21 століття про Єдвабне, мова йшла про знищення євреїв, про жорстоке вигнання німців вже після 1945 року, після Другої світової війни. Геноцид на Волині – можливість повернутися до зручного, об'єктивного реноме. Тим паче, що звинувачення в організації цього злочину над злочинами буде адресовано Україні слабкому сусіду, який до того неодноразово демонстрував свою поступливість в інтерпретаціях власної історії у відносинах з іншим сусідом – Росії. Волинський геноцид для польських політиків був варіантом легкої перемоги. Гарантував збільшення внутрішньополітичної підтримки і нібито навіть не загрожував жодними якимись зовнішньополітичними проблемами. Проте це нібито просте рішення стало джерелом, вже стало джерелом доволі складних проблем між Україною і Польщею. В Україні історики, політики, громадськість, навіть ті експерти, представники громадськості, які завжди позиціонували себе великими симпатиками Польщі, побачили у рішенні польського сейму про геноцид, ухваленому 22 липня 2016 року, спробу перекреслити всі ті кроки, які були зроблені до того в подоланні важкого минулого. А я нагадаю, були спільні заяви в парламенті, були спільні заяви президентів, церков і так далі, і так далі. В Польщі цей політичний крок теж не заспокоїв радикалів, а радше розбурхав суспільні пристрасті, які виливаються в різного роду антиукраїнські акції, руйнування українських пам'ятників, цвинтарів. За останні півтора року зафіксовано 14 таких випадків, заборона різного роду українських заходів. Радикальні польські політики, заохочені легким успіхом цієї резолюції від липня 2016 року, готують наступні законодавчі ініціативи. Є законодавча ініціатива про криміналізацію невизнання геноциду. Тобто, в разі, якщо їй буде ухвалена, така наша дискусія з Жегожем Мотиком в Польщі буде просто неможливо, або за умови мого перебування в ув'язненні. Готується законопроект, який спочатку нібито відхилили від розгляду парламенту в польському сеймі. Зараз нібито його збираються повернути. Законопроект про заборону символіки українського інтегрального націоналізму, яку прирівнюється до символіки комуністичного тоталітарного режиму, нацистського тоталітарного режиму. Всі ці речі, очевидно, всім зрозуміло, що вони лише погірші стосунки з Україною, і вони, якщо будуть ухвалені, можуть взагалі зробити неможливий діалог. Звісно, як і колись в 40-ові роки, цим загостренням стосунків між українцями і поляками користується третя сторона. І всім зрозуміло, про яку третю сторону говориться. Російські медіа масово поширювали новину про постанову польського сейму. Тобто вона була топ новиною протягом 22-23 липня 2016 року. Через тиждень після ухвали цієї резолюції, 27 липня, група депутатів Державної Думи Росії від комуністичної партії на чолі з Сергієм Обуховим заявила, що запропонують парламенту прийняти власну заяву про визнання геноциду злочинів, здійсненим українськими націоналістами стосовно польського населення 42-45 років. В проєкті можна прочитати таке: Державна Дума Федеральних Зборів Російської Федерації висловлює щирість відчуття польському народові в зв'язку з національною трагедією і глибоку солідарність з сеймом Республіки Польща в питання визнання злочинів українських націоналістів на території Волині геноцидом. Ця заява Державної Думи має на меті відстояти правду про велику вітчизняну війну героїв і жертв. Знову, як
і понад 70 років тому суперечками між українцями та поляками намагається скористатися третя сторона, яка активно діє за лаштунками на Волині. І знову ж третя сторона та сама Росія. І так само, як тоді, вона насправді є головною загрозою і для України, і для Польщі. Тому мені здається, що сьогодні, як ніколи, потрібна співпраця між громадянами наших країн, зокрема співпраця в пізнанні спільного минулого. І головним в цьому пізнанні повинні стати якраз історики. Навіть найгарячіші дискусії між нами корисні, бо все-таки наближають нас до істин, до розуміння того, що сталося в минулому. Натомість дискусії політиків про минуле ставлять під загрозу сьогодення і майбутнє. Дякую. Отже, тепер починається найцікавіше. Значить, ми зробимо таким чином. Перше коло, перший тур – це винятково запитання до доповідачів. Повторюю, запитання. Прошу тих, хто буде ставити запитання, представлятися, бути коротким, уточнюйте, а коментарі ми будемо по другому колу викидати, тоді вже будуть якісь коментарі і доповнення. Прошу, починаємо, прошу. А мікрофон можна там буде? Я скажу мікрофон. Я прошу представлятися. Мене звати Владислав, я студент-політолог Київського національного університету Тараса Шевченка. Зараз в Україні відбувається зміна історичної пам'яті. Тобто ми змінюємо радянський грунт на україноцентричний, в тому числі таких контроверсійних особистостей, як і Степан Бандера. У мене питання до пана Кшекоша Мотики. В Польщі, це дійсно є проблема, політизація національної пам'яті, навіть наскільки історії. Що ви порадили нам, українцям, щоб в нас не відбулося такого, щоб в нас не виникло проблем з Польщею потім через те, що ми, скажімо, створюємо проблеми самі собі? Дякую. Дякую за запитання. Дякую, що ж. Давай надаємо запитання, а потім будемо вже. Прошу. Питання до грамматики. Я роблю Сергій Папуш, історик, спеціаліст міжнародного права, зокрема права війни. Скажіть, будь ласка, чи можете, на вашу думку, ви розглядати нинішній захід як один із заходів інформаційної війни в Польщі проти України, яка ведеться 91-го по нинішній день Польщі? Я не зрозумів, про який захід ви говорите? Чи нинішній захід, на якому ми присутні, ви можете ви розглядати як захід Польщі в інформаційній війні проти України з 91-го по 2017-й? Прошу. Я професор університету Шевченка Сергій Чук. У мене питання до двох доповідачів. Чому ви в своїх виступах не згадали про директиви польського еміграційного уряду під час війни, якими фактично і які були поштовхом до тих кривавих подій, і фактично польське населення не 43-го року почалася кривава трагедія на Волині, а великий 42-го року, перші польські погроми українського населення. Розуміло. Прошу передати. Іван Тарніковська, музей Твірця Кіоска. Можна по-польському до пана Жигажа Матики. Я хотів би вас спитати, чому Польща притримується в цьому питанні в різних подвійних стандартів? Чому вона не каже про те, що ті герої, які в Польщі є героями, вони не герої, як Богінь, як Раїс Басай, да? Тобто ви вимагаєте від нас, щоб ми зліклися певних людей, ви не зрікаєтеся цих людей по своїй стороні, вашого голосу там теж не чути. Чому ви німцям не під'явили, не прийняли ухвалу Сейма о тому, що німці здійснили геноцид проти польського народу під час Другої світової війни? Я хочу тільки, шановне товариство, у мене є лише одне застереження. Не вживайте термінів «ви» і «ми». Я вас благаю. Це все абсолютно неправильні підходи. Що значить «ви», що значить «ми». Ви ставите запитання від себе, ви ставите запитання професору Мотиці. Мотиці, не полякам. І
Він за всіх поляків при всіх моїх поважних прийомах. Він не зможе. Тому ставте запитання конкретним особам від себе і не благаю не оформити поняття не виявити. Це дуже небезпечно. Прошу. Андрій Кос. Ну тут персональне запитання до пана В'ятровича. Такий же самий Інститут національної пам'яті існує в Польщі. Який рівень вашої співпраці з ними і взагалі які стосунки існують? До особисті з ним. Василь, сюди передайте, будь ласка, мікрофон. Юрій Рудницький, журналіст. Запитання до обох співдоповідачів, до пана Володимира В'ятровича, до пана Джекожа Моцики. Пан Володимир зачепив так побіжну проблематику комплексу жертви. Українці в силу відомих подій, в силу Революції Гідності, в силу війни проти Росії, яка відбувається зараз, вони поступово цього комплексу жертв позбавляються. Більш за те, ми вчимося сприймати свою історію, ну, можна сказати, в усьому контексті. Тобто і серед всіх народів, що цитувати скульптора Богослава Ліду, були, так би мовити, і загарбники, і поневолювачі, і окупанти, зрештою, і Київська Русь, яку ми вважаємо, можна сказати, предком сучасної України, вона теж була зубастою нацією. Прошу запитання, коментарі будуть пізніше. Прошу запитання. Мене запитання. Все-таки хотілося би, щоб обидва доповідачі розвинули. Чому, власне, польські політики розкривають цей комплекс жертв? При цьому тому, що і поляки були зубастою нацією, а українці ці зубастість свою тільки починають усі. Зрозуміло. Передайте мікрофон, будь ласка. Дякую. Це було запитання до обох. Пане професор Романова, наші народи зазнали величезних втрат в історичному, на історичних етапах. Обоє були колонізовані. Але в вашій праці, читаючи замість вашої праці, вас навіть натяку немає, щоб як-то аналітично, критично подивитися на нашу історію. Один із параграфів у вас – усун політика українців щодо усунення поляків з етніч, написали з українських земель, чи як-то по-іншому подивитися. Вас справедливо поставив запитання вам про діяльність уряду Сікорського. Сікорський в еміграції на початку війни заявив, що Галичина і Волинь була, залишається і буде польською. Ви забули навіть згадати про поділ в армії правилу підрозділу, створення Волинського підрозділу окремо для того, щоб роз'єднати Галичину і Волинь і не дати можливість об'єднатися українцям в боротьбі за своє національне визволення проти радянських і німецьких військ. Наше завдання. Запитання. Суб'єктивно. Запитання. Дуже суб'єктивно написано правильно. Прошу сусіду, мікрофон, потім ви. Сергій Іванко, Український інститут національної пам'яті. У мене два короткі запитання до пана Матики, але, в принципі, якщо пан Володимир теж захоче відповісти, то буде вдячний. Не поспішай. Значить, перше питання в мене. Якщо, як сказав в своєму виступі пан Матика, метою акції у і у Павло усунення поляків, то яким чином пан Матика може пояснити неодноразові спроби переговорів між представниками українського підпілля і польського підпілля, які починалися ще задовго до подій на Волині і тривали далі? І друге коротке питання. Чим пан Мотика може пояснити такий, власне, вузько-географічний терен цього так званого геноциду? Чому ці антипольські акції не відбувалися на сусідніх теренах, там, де також діяли представники українського підпілля? Я маю на увазі Житомирщину, Вінниччину, Хмельницьку область і так далі. Дякую за запитання, за відповідь. Значить, шановне товариство, будемо триматися балансу. Ставте запитання В'ятровичу теж. І зараз ми вже, значить, ми завершимо. Секунда. Прошу вас.
прошу вас, далі ви і далі люди з демократичних кіл, звідки вам буде ваша. І на кому перший тур буде завершено. Тепер прошу. Але буде другий. Володимир Іванов, Кияни. Як відомо, російська пропаганда намагалась використати розуміння Нюрнберзького процесу, якимось чином доводило, що він засудив і Бандерівський рух, чи ООН УПА. Чи знаєте ви, обидва панове науковці, якісь прецеденти юридичної оцінки діяльності армії Кайової чи ООН УПА? Чи вони існують, ці прецеденти? Чи зараз тільки польський сейм хоче цей прецедент створити? Значить, одна секунда, я перепрошую. Зараз ми виправимо гендерний дисбаланс. Добрий день, мене звати Ольга Кравченко, інститут журналістики. Питання до пана Володимира. Ви сказали, що власне вигідно ось таке балансування в негативну сторону між стосунками Польщі і України, Росії. Чому саме зараз це піднімається питання, в час, коли стосунки, здається, б нормалізувалися, і коли Польща є адвокатом України в Європейському Союзі, зокрема, чому це зараз піднімається питання і кому це вигідно, окрім Росії? Дякую. Дякую. Польща не є адвокатом Європейському Союзі, не вживайте таких сумнівних. Понук і син переселених українців з Польщі. У мене питання до пана Володимира і пана Сергія. Скажіть, будь ласка, зараз документально, історично, існуючих документів, скільки зараз з тої сторони існує загиблих і підтверджених з Польщі і з України? І якщо є якась цифра, яка більш вам, двох дослідників, погоджується? Дякую, прошу. І це буде кінець цього року. Ігор Бігун, Центр дослідження визвольного руху, історична правда. Запитання до пана професора Мотики. Пане професоре, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте такий фактор, як масова колаборація польської меншини з німецькими окупантами на Волині? Чи вважаєте ви це одним із факторів ескалації конфлікту між поляками та українцями? Дякую. Ева Антонівна, перейдіть, сядьте сюди, будь ласка. Зайдіть сюди. Прошу. Шановне товариство, я не знаю, як ми зараз будемо виходити з ситуації, але спробуємо вийти. Я дуже прошу наших прилетинців бути дуже короткими в своїх відповідях, якомога коротше, щоб ми могли охопити ще якісь і коментарі, якісь рефлексії на те, що ми зараз почули. Отже, будемо діяти в такий спосіб. Я думаю, напевно, якось будемо по черзі. Давай, значить, може, Джереш, 5 запитань, якщо зможеш. Ні, окей, одного тоді. Одне так, одне Володимир Михайлович. Ключ віру. Ну, за душу. Я тоді без вішав. Окей, зачин. Я тут питання трошки краще. А хетні ще одні також до цього мовив доктор Петрович. Питання вже більше 10, але я з радістю посилався на те, що говорив Володимир Петрович. По більшу мілу так, отдам доктору Петровичові голос і найбільше без мене знову. Через 5 хвилин я передам Володимиру Петровичу мікрофон. Ілю українців в Польщі, найпростіше відповідати. Найважливіше відповісти на скільки українців в Польщі. Ви тут офіційно розпису кілька тисяч. Згідно з офіційним переписом, це кілька десять тисяч. 60-70 тисяч. Натомість разом з тими, хто ж наповнили в рамах еміграції, то мові ще в Польщі около мільйонів, тільки що це така лічба осіб, які впливають між Польською та Україною, в зв'язку з тим. Трудно є тоді обмішляти. Але якщо враховувати останню імміграцію, це близько 1 мільйона. Але це якби ті люди, які так часто так пливають, так, між Польщею і Україною. Розмови польсько-українське.
No oczywiście, że one się toczyły i zawsze tego typu rozmowy z właściwie każdą stroną konfliktu się toczą. Що йдеться про польсько-українські розмови, то, звісно, вони завжди відбувалися, і, як завжди, між конфліктними сторонами відбуваються певні розмови. Між польським і українським поділенням вони не можуть ще скінчити порозуміння, бо ще завжди розбіяли кшталт чужої границі панствової. Якщо йдеться про польсько-українські підпілля, то вони ніколи не могли погодитися, тому що і перемовини завжди розбивалися про питання кордонів. Dlatego banderowcy tak naprawdę jedyny cel tych rozmów widzieli w tym, żeby przenieść się na poziom Londynu. Tomu jedynym wychodem było przenieść się... Nie wychodem, celem. Jedyną metodą było tak przenieść się na rywę Londynu. Cel banderowców. Przy czym z myślą o tym, że wtedy tak naprawdę banderowcy rozpoczną rozmowy z Brytyjczykami. Це була мета бандерівців, власне, тоді бандерівці почали перемовини з британцями. Ну, допіро ці розмови принесли ефект в року 45-му, реальні. Реальні наслідки ці розмови принесли в 45-му році. Длачого на Сході не було так масової чистки? Чому на Сході не було такої масової чистки? Dlatego, бо УПА там була здецидовані слабша повітря. Тому що, по-перше, УПА було там значно слабші. А по-друге, тієї людності польської не було там аж так біло, вона була схована, і тієї землі не були проблеми політичні. А по-друге, польське населення не було там настільки численне, і не було такої нагальної політичної проблеми. Може, ще, допоки здовжив в своїх 5 минутах, те подвійні стандарти, о яких вам вспомнив, порушує. Що, можливо, в рамках своїх 5 хвилин я встигну порушити цю проблему подвійних стандартів? Хіба завжди можна зарзутити другій стороні посідання подвійних стандартів, бо завжди ці наші видають нам ще ладніші, пікніші, більш усправедливі. Завжди іншій стороні можна закинути використання подвійних стандартів, оскільки наші герої наші просто видаються нам кращими і гарнішими. І більш справедливими. І більш справедливими. Ale nie ma pana racji mówiąc, że w Polsce nie, o tym nie rozmawiamy. Ale wy na prawie, kiedy mówicie, że w Polsce my nie dyskutujemy na ten temat. Wszystkie te przykłady, które pan podał, tak naprawdę zna pan z prac polskich historyków. Wszystkie te przykłady, jakie wy nawodali, wam wiadomi z robót polskich historyków. Wszyscy ci dowódcy kontrowersyjni mają swoje książki, artykuły naukowe, w których uczciwie rozmawiamy i kłócimy się o to, czy oni są bohaterami, czy nie. A po wszystkich tych kontrowersyjnych kierowników napisane naukowe książki, w których właśnie my dyskutujemy i mówimy o tym, czy one są herojami, czy nie. I od razu połączę to z pytaniem o to Norymbergę. Я хочу повернутися з питанням про Нюрнбергський процес. А так направне о то, яке є подійшче правників до того? А насправді про те, який підхід юридичний, юристів до цього? Польські прокуратори знали вимордування около 100 Білорусинів через відділ народного підземля, доводженого через Бурего, за сповнюючи дефініцію людобудства. Польські прокурори визнали вбивство 100 білорусів відділом Бурого як геноцид. Якщо так трактуємо своїх партизанів, якщо так, ми ставимося до власних партизанів, то чого пан від нас очікує, щоб ми трактували według інших категорій етичних інші партизантки, мав на думці тут в цій хвилі наче оцінює антипольську акцію? То чому ви вимагаєте від нас іншої оцінки інших партизантів і іншої сторони щодо боря? Спробую коротко відповісти на запитання. Пана Сергійчука справді не мова. Я не говорив про позицію директиви польського уряду виключно за браком часу. Переконаний, що, зокрема, позиція польського уряду була причиною того, що польське населення на території теперішньої Західної України опинилося в позиції заручника. Польський імміграційний уряд, відповідно його представництво на території Західної України, вже навіть коли почався польсько-український конфлікт, видавало дуже чіткі вказівки залишатися на місцях. Тоді, коли з'явилося масове біженство, вони казали, що ті, хто залишить територію конфлікту, будуть трактовані як зрадники.
Більш того, звучали патетичні заклики, що маєте залишатися на місцях, бо це ваші окопи, це те, що ви маєте втримати, бо тільки ваша наявність на цих територіях означатиме польськість цих територій. Тобто це логіка власне польського імміграційного уряду, яка була одною з джерел цього конфлікту. Далі простіше питання про співпрацю з польським ІПНом. Є така співпраця після відновлення Українського інституту національної пам'яті. Ми зразу налагодили співпрацю з польським інститутом, і один з найважливіших проєктів, які ми запровадили, в якому бере участь і Гжегож Мотип, і Юрій Шапувал, і Ігор Ілюшин, і Іван Патруляк. Це Українсько-Польський форум істориків, які двічі в рік збираються, дискутують якраз такого роду проблеми, які ми зараз дискутували з Іваном публічно. Чому комплекс жертви такий популярний? Тому що він дуже зручний. Комплекс жертви дозволяє відповідальності. Якщо нас нищили, били, плюндрували, значить ми ні за що не відповідаємо. Тобто це дозволяє відповідальності. Чому в Україні комплекс жертви зараз не затребуваний? Тому що Україна у війні. Тому що Україна у війні, це навпаки побуджує українців, мобілізує якісь більш бойові, скажімо, настрої. І через це, між іншим, є таке бажання шукати якісь прецеденти в історії, коли українці здатні були чинити опір. І це є якраз причиною, головною причиною популярності, зокрема, Української повстанської армії. Українська повстанська армія сприймається в першу чергу як антирадянська сила. І абсолютно я не згоден з тими польськими експертами, політиками, які говорять, що вшанування Української повстанської армії в Україні містить якісь антипольські сентименти, нічого подібного. Це дуже легко побачити, коли подивитися соціологію. Саме в тих регіонах, де найбільше шанують УПА, в Західній Україні там давно діяла, там і найбільше шанують Польщу і поляки. Тобто ніякої кореляції між антипольськими настроями і вшануванням УПА немає. Наступне про переговори, те, що сказав Сергій Рябенко, Жегож Мотипа визнав, так були переговори, так на мене, це теж один з ключових моментів, який перекреслює концепцію геноциду, які могли бути переговори між Айхманом і євреями. Люди, які сідали за стіл переговорів, визнавали себе учасниками воюючих сторонами, взаємно визнавали себе воюючими сторонами. Більш того, вони вкладали перемир'я, більш того, вони згодом дійшли навіть до співпраці. Тобто вони визнавали себе в стані війни, а не в стані знищення такого. Нюрнберзький процес, юридичне засудження, очевидно, що теза про нюрнберзький процес, який ніби досліджував увазу елемент російської пропаганди, що стосується можливості якогось юридичного засудження, чи то УПА, чи то АК, очевидно, що, на мою думку, треба говорити не про цілі ці структури, треба говорити про конкретні випадки, про конкретні події, про конкретних командирів. Якщо ми будемо досліджувати на такому дуже конкретному локальному рівні, ми можемо говорити про ті чи інші воєнні злочини. Те, що сказав Жегож Мотика про випадок, коли польська прокуратура визнала актом геноциду певні дії польського підпілля щодо білоруського населення, це дуже правильно. І я думаю, що такого роду речі повинні бути з українського боку, але, на жаль, з боку польських політиків ми чуємо інше. Ми чуємо не пропозиції «давайте проведемо розслідування, назвемо конкретного командира Української повстанської армії, який чинив воєнні злочини, і будемо говорити про його відповідальність як воєнного злочинця». Ми чуємо засудження УПА. Тобто від воєнних злочинів конкретного командира нас екстраполюють до засудження УПА як структури. І тут я переходжу до питання, навіщо це Росії. А власне суть Росії полягає в тому, що якщо ми говоримо про конкретних командирів, які могли чинити злочини і яких варто засудити, переходимо на рівень того, що вся УПА була злочинною, Росія йде далі. Росія каже, що вся боротьба українців за незалежність була злочинною, а це означає делегітимацію України як держави. Значить, Україна не має права існувати на мапі держави. Тобто це от чому Росія настільки активно підтримує цю інформаційну компанію, яку я називаю «Волин 43», яка є в Польщі, і чому вона знаходить відгук, як не дивно, в різних правих середовищах Польщі, зокрема в ультраправих середовищах. Тільки загиблих. Як на мене, ці цифри, які зараз побутують, 100 тисяч, 200 тисяч, 500 тисяч, абсолютно спекулятивні. Я не бачив жодного серйозного дослідження, перший, хто задрукав хіба Гжидош Грицюк, жодного серйозного дослідження ні з польського боку, ні з українського боку, яке би опиралося на серйозні документи, яке би опиралося на методологію демографів для того, щоб назвати цифри. Відповідно, на жаль, тут політики спішать поперед потяги, намагаються затвердити, легітимізувати якісь цифри. Цифра в 100 тисяч вже є в постановах Сейму. Вона вже каналізована, хоча ще раз скажу, вона жодним чином ніяким чином не підтверджена. Щодо хто задав питання, Ігор задав питання про колаборацію польського населення. Справді така колаборація мала місце польського населення, яке було меншістю на Волині. Співвідношення приблизно 1 до 7.
щодо українського населення. Відповідно, для того, щоб врятувати себе, зокрема, від українських атак, польське населення співпрацювало з німецькою поліцією, пішло в німецьку поліцію для того, щоб отримати зброю, для того, щоб себе захистити. Польське населення співпрацювало з радянськими партизанами, але, в принципі, це все, замість того, щоб давати якийсь певний порятунок для цього ж польського населення, навпаки, ще більше підставляли їх під удар. Тому що для українського повстанця поляки були серед тих, хто били українців в лавах армії Крайової, польського підпілля. Поляки були серед тих, з ким вони воювали в лавах німецької поліції. Поляки були серед тих, з ким вони воювали з радянськими партизанами. Буквально, це буквально є цитата з українського документа, що поляки проти нас воюють в радянських партизанах, в німецьких формуваннях, в власних формуваннях. В принципі, реальний історик має розділяти ці всі речі. Ми повинні говорити, що ми не можемо говорити про польську поліцію. Це німецька поліція, до складу якої входили поляки. Ми не можемо говорити про польські радянські партизанські загони. Це радянські партизанські загони, до складу яких входили, зокрема, поляки. Але це вже наше мудрування по спадку. Для звичайного українця того часу це була польська поліція, тому що він бачив, що цей відділ складався з поляків. Для звичайного українця того часу це були польські партизани радянські, тому що вони бачили, що ті говорять польською мовою і так далі. Хоча це не оправдовує нас, що зараз ми будемо такі сортувати, розбиратися, але разом з тим повинні часом знайти в собі сили подивитися на ці події очима безпосередніх учасників цих подій. Я з неї відповів майже на всі питання, я раджу додаю вже. Я пропоную зробити маленьку паузу в зв'язку з тим, що тут присутній Дмитро Васильович Павличко, він був послом в Польщі. І я з приємністю згадую нашу зустріч. Це був унікальний посол, який приділяв дуже багато уваги нашій робочій групі польсько-українській. Дмитро Васильович, я знаю, що ви мусите йти. Якщо можна, дуже коротко, але скажіть кілька слів. А потім вже ж продовжуйте відповідати. Дякую вам. Не треба. Я хочу, щоб ви чули мене. Не треба мені голосника. Не треба. Ви чуєте мене? Чуєте. А я не люблю, коли люди, коли нас ще хтось слухає там. Ми звикли все говорити в мікрофон. А в мікрофони ми повинні говорити дуже далеко, стоячи від мікрофонів, щоб було чути і тим, що нас слухають, і щоб ми теж були всі почуті. Я вітаю пана Мотику, я його знаю. Пам'ятаю, він має українське прізвище, пан Мотик, а пан В'ятрович має польське прізвище. І я хочу вам сказати, що от це найважливіше, що ми повинні виносити з таких зустрічей. Ми так переплетені, що один з нас буде говорити українець про польську правду, і один з нас з походження може й поляк. Тому що В'ятрович мав би бути, В'ятрович, він буде говорити про українську правду. Є дві правди нашої історії. Я читав Ясіницю, я прочитав багато інших польських істориків. Я знаю трошки українську історію, і тому я хочу вам сказати, дорогі мої, те, що я почув у цих питаннях, оце головне. Бо ці всі питання, це вже відповідь. Ми повинні слухати все, що люди запитують, бо це ми зібралися, ми представляємо себе, але частково університет, нашу державу, наш народ. І я хотів би говорити не від поляків, хоч я їх люблю, я закінчив своє перебування у Варшаві успішно. Там стоїть пам'ятник у центрі Варшави Тараса Шевченка. Можете собі уявити, що там були люди коло мене, які ходили і казали мені все те, що вони повинні були казати, влаштувати мене, розказати мені, що було на Волині, як убивали одні других ми. Але ми винні, ми, українці, винні, тому що ми, коли прийшов Янукович у Верховній Раді, 148 депутатів проголосували за те, що бандерівський рух – це була ініціатива Гітлера. І польський парламент вітає наш парламент Януковичівського часу. Тепер я розумію, що наші відносини між Польщею не такі є, це ж поляки кажуть, такі, як мають бути. Вони у чомусь зіпсувалися. Поляки, українці, нам треба зупинитися, оглянутися і все зрозуміти,
бо ми не можемо жити одним моментом історії. Ми повинні згадати українців, великих українців, які працювали з Польщею, були друзями Польщі. Це Михайло, гетьман Михайло Дорошенко, його брат, його син Петро Порошенко. Це Іван Мазепа. Немирич. У нас майже на кожному кросі в нашій козацькій історії Петлюра в кінці кінців. Ви розумієте? Ми маємо написати, я про це говорив у Польщі, і я про це писав, ми маємо створити маленьку поки що енциклопедію, вписати туди прізвища і події. І це Радислав Радишевський, мій друг, директор полоністики цього університету. Ми домовилися, я звертаюся до істориків польських і українських, зробімо огляд тих справ, які були між нами, між поляками, до позитивну програму. Я звертаюся до вас, тому що ми сьогодні, ми дивіться, які ми є гірші, поляки є в Європі і в НАТО. Тоді, коли ми мали вступити в НАТО, не слухали мене, я кликав, не послухали. Але ми і тепер не слухаємо, бо ми маємо почути від поляків насамперед слово. Ми хочемо вас бачити в НАТО. І я чекаю на цей поклик від Польщі. Я хочу вам сказати, ми мусимо бути в дружбі з поляками, бо в Європі Україна з поляками – це сила. Україна без поляків – це дуже тяжко буде нам, але і Польщі буде тяжко без нас. Нам треба це зрозуміти. Дякую вам. Особливо тим, хто тут задавав питання. А вам, клоняюся, пане Шаповал, я вас знаю, люблю, що ви мені дали це виконати. І я вас люблю. Ще раз бачу. Тепер Джего Шматика продовжує відповідати. Прошу. Я przestrzegałbym przed так stawianiem sprawy kolaboracji, tak jak zrobił to pan. Я би не ставив так питання щодо колаборації, так як ви про це говорили. Входимо в таку ліцитацію, в ґрунті речі, втеди, хто більше вовчас колаборував? Ми починаємо дискутувати про те, власне, хто в той момент, в той час більше брав участь в цій колаборації. To prawda, że było 2000 polskich policjantów na Wołyniu, ale wcześniej było 5-7 tysięcy policjantów ukraińskich. Це правда, що було близько 2000 polskich policjantów na Wołyni, ale to było 5-7 tysięcy ukraińskich policjantów. To prawda, że KRIPO, kryminalna policja w Galicji Wschodniej, była w dużej mierze złożona z polskich funkcjonariuszy, ale tam powstała dywizja Waffen-SS Galicji. Це правда, що кримінальна поліція на Волині більше складалася з поляків, але так само правда, що там повстала відома дивізія СС Галичина. І так моглибіся ще до вечора. Як би ми могли продовжувати аж до вечора? Якщо хоче о лічби. Якщо йдеться про кількість. На Волині, według польських усталень, згинуло до 60 тисяч поляків. На Волині, згідно з польськими розрахунками, загинуло близько 60 тисяч поляків. В Галиції Сходній, на землях дійсніших Польщі, 30-40 тисяч. На Східній Галичині, на нинішніх польських територіях, загинуло 30-40 тисяч. Разом то дає около 100 тисяч. Разом це виходить близько 100 тисяч. То не є лічба магічна. To jest ustalenie w polskiej historiografii. Це не якась магічне, число, це ustalena кількість жертв polskiej historiografii. Liczby kresowe to są liczby 150, 200 tysięcy i więcej. To są liczby nieoparte o żadne badania naukowe, które pojawiają się w publikacjach kresowych. Цифри, які з'являються в кресових публікаціях, це 150-200 тисяч, це числа, які не підтверджені документально. Українців згинуло в виніку польських акцій земсти 10-15 тисяч. Українці під час акції помсти загинуло близько 10-15 тисяч. Ми те,
przypadki, kiedy Ukraińcy ginęli, także badamy bardzo szczegółowo. O niektórych ukraińskich wymordowanych wsiach są oddzielne pojedyncze książki. Ці випадки, коли гинули українці, ми також досліджуємо дуже ретельно і деякі українські села, які були знищені, є окремі книжки. Написані польськими істориками. То правда, що polskie podziemie i polski rząd uznawały, że Lwów jest polski i że to był spór terytorialny, który był jedną z przyczyn konfliktu polsko-ukraińskiego. Це правда, що польські підпілля і польський уряд визнавав Львів лише польським, і це був той конфлікт територіальний, через який розбивалися перемоги. В зв'язку з тим, то рзечевіще є нормальне, що ОУНІ і АК з собою walczymy, бо walczymy о границе, walczymy о то, чий буде Львов. У зв'язку з тим, це звичайно, що ОУН і АК воювали між собою, власне, за кордони. Натомість, прошу Państwa, щоб відрізнити дві речі. З того ще вцяле не виникло, з того конфлікту о границе, що належи його розв'язати за допомогою масових мовів на рівності цивільних. Але я підкреслюю, що з цього зовсім не виникає, що з цього територіального конфлікту, з конфлікту за територію, що його треба вирішувати ось таким кривавим шляхом винищення цивільного населення. Претензія до ОУН і УПАН не полегла на тим, що walczymy о український Львів. Претензія до ОУН і УПАН не полягає в тому, що вони боролися за український Львів. Але о то, що бігли, walczyły o to, uznając, że trzeba to robić za pomocą masowych mordów na cywilach. A polega w tym, że oni wyznawali, że mogą boroć się za Lwów właśnie szlachom masowego wyniszczenia cywilnego nasalenia. A ja myślę, że kompleks ofiary tak naprawdę mają wszystkie narody i polski, i ukraiński pewnie tak samo. Ja myślę, że kompleks żertw mają wszystkie narody, tak samo i polski, i ukraiński. My lubimy opowiadać, cementujemy się wokół siebie, kiedy rozmawiamy o wielkich tragediach. My lubimy mówić i my niby tak sobie cementujemy, mówiąc o wielkich tragediach. I Polacy i Ukraińcy bez wątpienia tych tragedii mają aż nadto w swojej historii. Tu się zgodzimy bez dwóch zdań. I Ukraińcy i Polacy w swojej historii mają takich tragedii dostatnio. Tu my wszyscy pogodzimy się. Tylko proszę, żebyście Państwo też... Spróbuję teraz dokonać eksperymentu, który może jest ryzykowny, bo spróbuję Państwu uświadomić, co my słyszymy, kiedy Państwo przedstawiacie nam swoje argumenty. Ja zaraz spróbuję prowadzić pewien eksperyment, muszę spróbuję Wam pojaśnić, co my czujemy, kiedy Wy wstąpiacie nam swoje argumenty. Jedna z największych tragedii ukraińskiego narodu i jedna w ogóle z największych zbrodni w historii ludzkości to Wielki Głód 1933 roku. Одна з найбільших трагедій в історії українського народу і одна з найбільших злочинів в історії – це Великий Голодомор 1933 року. Без вątpienia українці, може теж казахові, то були народи, які szczególnie вовчас потерпіли. Українці, також частково казахи – це були народи, які особливо тоді постраждали. Tu odpowiadam właśnie Panu też trochę o tą polityczną, jaką politykę nacjonalną prowadzić, prawda? To ja zokrema odpowiadałem Wam o tej, jaką historyczną politykę prowadzić. I ja rozumiem ukraińskie oburzenie, kiedy rosyjscy historycy w ogóle mówią o wielkim głodzie. Ja rozumiem ukraińskie oburzenie, kiedy rosyjski historyk mówi się o Głodomor. Mówią, wszyscy wtedy umierali z głodu, mówmy o tym jako o wielkiej tragedii, która powinna łączyć narody dawnego Związku Radzieckiego. Kiedy ci historycy mówią, że wszyscy wtedy pomierali z głodu, to dajmy mówić to jak o wielką tragedię, która jednaje wszystkie narody Radzieckiego Sojuszu. Rozumiem, że Ukraińcy wtedy czują, że ktoś chce im zabrać ich cierpienie. Ja rozumiem, że Ukraińcy wtedy odczuwają, że ktoś namaga się odebrać w nich ich niestrażdanie. Ale my słyszymy to samo, kiedy ktoś nam mówi, antypolska akcja ONUPA to była polsko-ukraińska wojna. Ale my czujemy
дослідно те саме, коли хтось нам говорить, що антипольська акція – це була польсько-українська війна. Не ма польсько-української дійсній війни інформаційної. Сьогодні немає польсько-української інформаційної війни. Є дуже острий спор о війні і о українському повстанчу армії. Є дуже гострий суперечка, дискусія про Волинь 43-го і українську повстанську армію. І са, очевидно, середовиська, які хотіли б, щоб цей спор збужив польсько-українські релації політичні. І, звісно, існують середовища, які хочуть, аби ця суперечка якось підбурила польсько-українські стосунки. На нас всіх спочива відповідальність, аби попрес ушанування офіар тамтого конфлікту допровадити до того, аби та пришлость не зруйнувала нам теражнішості і пришлості. На нас усі кажуть відповідальність за те, щоб через вшанування тодішніх жертв, завдяки вшануванню тодішніх жертв, ми не зруйнували наше теперішнє майбутнє. Дякую, Джебеш. І зараз одна хвилиночка, зараз слово коротеньке Володимиру Гатровичу, і ми йдемо по другому колу. Дуже коротко відреагую. Не буду зараз вести дискусію про цифри. Як на мене, я тримаюся на тому положенні, що ці цифри, які названі Джебешем Мотикою, поки що отримують суттєво уточнення, тому що не опираються на якісь спеціальні методології, але звернув увагу на тезу Джебеша Мотики, на фразу Джебеша Мотики. В акціях помсти польської, тобто, так ніби помсти, земсти, тобто ніби проактивних антиукраїнських акцій з польського боку не було, що на мою думку є некоректно. Друге, мені здається, не зовсім коректно порівнювати польсько-український конфлікт, який я називаю війну, з Голодомором. Чому? Тому що з боку радянської влади був державний апарат, здатний зорганізувати, власне, те, що зорганізували, те, що ми називаємо зараз геноцидом. Те, що якраз наявність державного апарату є, напевно, одним з ключових моментів, які забезпечують цю асиметрію в протистоянні, яка дає можливості назвати знищення геноцидом. Бо що ми говоримо про події між українцями і поляками, жодна зі сторін не мала за собою державного апарату. І тут так само некоректним є порівняння, яке наводить Джегош Мотика в своїй книзі між хорватськими кусташами і знищенням сербів, і знову-таки українськими націоналістами і знищенням поляків. Хорватські кусташі мали за собою державний апарат. Саме державний апарат є чи не єдиним інструментом для організації геноциду. Шановне товариство, у нас лишається рівно півгодини, і ми більше жодної секунди не будемо працювати більше, ніж півгодини. І зараз я хочу відкрити другий тур нашого обговорення. Я вас прошу, якщо це є запитання, чи є запитання? Коментарі. Якщо це є коментарі, можуть бути запитання, я вас просто благаю, будьте дуже стислі, будьте лапідарні, кажіть дуже коротко, і тоді ми встигнемо щось обговорити. Так, починаємо за нашою доброю традицією з лівої сторони. Прошу. Прошу піднімати руки, я вже встиг. Дякую. Мене звати Андрій Капустин, я журналіст, я сьогодні редактор здання «Півполітика і культура». Во-первых, я хочу поблагодарить Польский институт за два события в течение двух дней, которые как-то очень близко связаны. Вчера была открыта фантастическая ретроспектива показов фильма Анджея Вайды и поразительным фильмом «После образа». И сегодня это дискуссия, потому что эти два события, в общем, очень серьезно взаимосвязаны, потому что Вайда, помимо всего прочего, вчера мы увидели, как и что может сделать история с несколькими поколениями людей, потому что дело происходит в Польше 48-го года, три года только прошло, и уже фактически доминирует коммунистическая идеология в государстве, которое до этого никогда не жила при коммунистах. Это означает, вот показывает, как можно насадить историю. И коммунисты очень активно и очень эффектно это использовали вплоть до 91-го года, что мы, собственно, видели, когда развалилась империя. К чему я все веду? На сегодняшний день мы присутствуем при создании новой истории, в кавычках, которую пытаются осуществить те же российские власти в Крыму и в оккупированном украинском Крыму, и, вне всяких сомнений, это же происходит на оккупированном Донбассе.
Вчера промелькнуло сообщение, что в Крыму же вроде преподают, рассказывают о том, что Великую Китайскую стену строили русские для защиты от китайцев. И эта история, она смешная, но она, к сожалению, вкладывается в головы подрастающего поколения и может потом повлечь за собой определенные последствия. В прошлом году, в июне, если я не ошибаюсь, в Польше был презентован первый том украино-польского учебника истории. И до этого в Европе был сделан еще один не менее важный шаг. Это был создан совместный франко-немецкий учебник истории. И история Польши с Германией, и история Германии и Франции очень тяжелая на протяжении столетий и была обогрена огромными потоками крови. И вместе с тем эти проекты можно было реализовать. И думается, что для того, чтобы политики, о которых здесь говорилось, не набирали себе паству, и потом активно не пользовались этим ядром с детства, вбивая в головы свое историческое видение, может быть, на сегодня есть смысл запустить проект совместного учебника истории между Украиной и Польшей. И здесь должны быть, наверное, работать и институты памяти, и историки. Но все это делать тихо, потому что история, как и деньги, все-таки любит тишину, и нужно давать хороший, качественный продукт. Спасибо. Дякую вам за цю репліку. Значить, щодо підручника, я не думаю, що це є такі якісь речі реальні, але те, що напрацьовуємо ми якийсь матеріал, який потім може бути включений, в тому числі в рамках того польсько-українського форуму, про який сказав Володимир Гатрович, це чиста правда. Зараз говорить генерал Скіперський, прошу. Познайомся, дивіться. Шановний пане професоре, шановний пане Володимире, Петрович, я генерал Скіпальський, волинянин, представляю громадську організацію «Волинське братство». Для мене події на Волині не є чимось історичним, скоріше це особиста трагедія, тому що ці жахливі дні загинула моя бабуся і був вбитий також. Трагічно загинула в спалитій хаті і був вбитий мій рідний дядько. Але не дивлячись на ці події, починаючи з 91-го року, розуміючи оці історичні майбутнє, про яке тут багато говорилось, і навіть сьогоднішнє дня тим більше про історичне майбутнє, я вважаю, що між Україною і Польщею немає найбільш вигіднішого і оптимальнішого варіанту, як використовувати «пробачаємо» і «вибачаємо». Це єдиний правильний підхід. Чому так? От до вас, як до істориків, запитання. Що мені особисто робити? В моєму селі вижив армія Крайова, підрозділ, я зачитаю прізвище, Казиміра Філіповича Корта і Станіслава Вітерповського мало переодіти у форму УПА, повністю спалили наше село і вбили 50 українців. Це було 22 грудня 43 року, де загинула моя бабуся. Так мені що краще? Подавати в прокуратуру заяву і вимагати розшукувати і родину, і тих, хто зробив цей злочин. Бо це армія Крайова, це геноцид також. Чи все-таки використовувати той лозунг, який я особисто впроваджував з 91-го року, протягнувши руку своєму колезі, польському генералу, і об'єднатися за майбутнє. Я закликаю вас, панове історики, це ваша професія, але пам'ятати, що минуле повинно бути таким, яке прокладає гарну дорогу в майбутнє. За наші добрі українсько-польські відносини. Дякую. Дякую. Наша розмова, оця фаза і теперішня, мені нагадала такий, значить, гіркий афоризм, який існує, що історію роблять кров'ю, а пишуть чорнила. На жаль, так воно виходить, і звідси, напевно, якісь проблеми. Прошу, там ви хотіли... Так, слово попрошу. Так,
Владислав Демченко, я юрист. У мене питання наступного характеру. Я вважаю, що в світі відбувається Третя світова гібридна війна. В цьому контексті головною зброєю є інформація. І тепер питання до пана Мартини. Чи не вважаєте ви, що вас, поляки, використовують, зокрема, для того, щоб створити новий фронт? Тобто Московія, Російська Федерація, робить різні очаги. І Польщу використовують. І тепер питання до пана В'ятровича. А чи не здається, ви говорили про те, що Росії не треба вплив Росії не треба перебільшувати, оскільки така дискусія в Польщі почалася на початку 2000-х років. Але нам всім відомо, що дії Росії щодо окупації України почали готуватися саме в 2000-х роках. То можливо, такі більше цього зв'язку? Можливо, про це нам сьогодні більше треба говорити? От саме в контексті цього, що нам, українцям і полякам, треба об'єднуватися і протистояти цій інформаційній війні, яка сьогодні є. Прошу ви. Газета Польської Мерчини в Україні, Джині Кіоски, Сенформатив. До пана Грзегорза питання чи в аспекті тego, co powiedział przed chwilą nasz szanowny poeta. Film Wołyń pozytywnie wpłynął na stosunki, na świadomość, na raczej podświadomość Ukrainy i Polski. I także do pana Wołodymyra, czy ten film będzie na ekranach Ukrainy? Wołyń. Я прошу питання щодо останнього фільму Волинського премію року. Як пан професор вважає, чи цей фільм як власне він вплинув на стосунки польсько-українські і на свідомість чи підсвідомість поляків? Газета «Слава Польська», Оксана Попередньої Слов'яниці. У мене до вас таке питання. Я почула від пана Мартика, як би його таке стратегічне бачення так, нашої дороги до примирення. Він сказав, що якщо Україна почне визнавати так, ці вбивства, їх засуджувати без політичного контексту, просто засудження самого вбивства, тоді в Польщі можна буде почати розмову в суспільстві, в широкому суспільстві, не тільки в якихось академічних колах, про те, що для України УПА це є символ нашої боротьби за незалежність. Але поки ми не засудимо ці вбивства, ця розмова в польському суспільстві не може початися. Питання до пана Володимира. Яке наше стратегічне бачення шляху до примирення? До якого моменту ми можемо дійти до компромісу? Дякую. У вас запитання? Прошу запитання. І навіть ваш коментар. Запитання наші. Одна хвилиночка. Володимир Михайлович, ви казали про третю силу, яка брала бере участь в польсько-українському конфлікті. Щодо іначе інструменту, щодо сучасного протистояння на ґрунті історичної політики, знаходилися проєкт постанови Державної Думи. А щодо подій, які відбувалися на Волині у період Великої Вітчизняної війни, то чи є якісь докази того, що радянська влада, радянська сторона, як до чого до цього була причетна? Зробіть. Ні, тільки мені. Значить, зараз я вам дам слово коментаря, але тут присутній Сергій Махун від газети «Дзеркало тижня», яку всі тут шанують, я сподіваюся, давайте ми йому дамо слово. Він буде коротко, я знаю. Добре. Це питання спільше до пана Володимира. Ну, дивіться, така диспропорція. Ви казали про вплив медіа. От я знаю, що кілька разів був в Польщі, і там 15 науково-популярних дописів, часописів. З них один білоруською мовою, ну я не знаю, Трашкевіця, мабуть. Це не зовсім білоруська. І от я бачу, що це державна політика. Я бачу також, що з другого боку, що є попит до поляків на ці часописи. І політики польські скоріше використовують, це моя думка також. І от питання до пана Володимира, чому все ж таки держава українська, ви представляєте ну, державний орган, Український інститут національної пам'яті, ніяк не підтримує мас-медіа. Ну я знаю, ми в стані війни з Росією, це всім ясно. Але що б ми не казали, науковці це одне, а науково-популярні видання це інше. Я знаю, що це час від часу ми бачимо якісь публікації
в різних газетах, часописах, але навіть вже історичний журнал є в нас. Український студент. Ну, є, який в нього наклад. Він фаховий 500. 500, так. Бачите, я просто знаю наклад нашої газети, цю чимось там 30 тисяч, там якась ще якийсь журнал, ну, часопис також 5-10 тисяч, ну все. І це одна пісня і на номер. Значить, зараз буде ваше слово, я тільки хочу сказати, що от те, що Сергій сказав, дуже важлива тема. Нас з Гжегошем запрошують в травні місяці в Мюнхен на обговорення фільму Смажовського про Волинь. І, значить, я не знаю, хто ще, я його в Варшаві бачив. Значить, і ми, тобто нам треба було б влаштувати, напевно, тут якусь дискусію обговорення цього фільму, бо це є важливо. Ви знаєте, хто зараз на душі людей впливає, це телебачення і кіно через телебачення. Тому це дуже важлива тема. Я думаю, це окрема тема. Можливо, пані Єва колись погодиться, щоб ми показали цей фільм тут і обговорили. Я можна додати дуже коротко. Ви хотіли цей фільм, як ви знаєте, показати. Но, на жаль, нам сказали, що немає відповідної ситуації на цей час. Ми чекаємо просто на рішення з сфери української. Як буде рішення, ми готові це показати. Це не залежить від нас. Ми, як закордонна інституція, тим паче державна, стосуємося завжди до того, про що просить нас країна, яка нас приймає як дипломатичну місію. Смажовського сюди треба привезти. Окей, добре, прошу тепер вам для коментаря, тільки прошу бути коротко. Моє прізвище Гвоздяк Петро, я народився на Ковщині з село Стеняки Тимошинського повіту Люблінської області в 36-му році. Я проти того, щоб україно-польські стосунки починати з 43-го року. І на історії своєї родини хочу показати, що оті от те, що пан Андрійович сказав, та помста, то трохи треба відсунути трошки назад. Батько мій селянин, мати закінчила у 18-му році в Петрограді відповідний заклад, була вчителька. Вчителювала, поки не почалася санація в 26-му році. А тоді так. Або ти приставай на польку і йди до костела, і тоді ти будеш мати право вчити учнів, дітей. А як ні, то вибач. І з тих пір моя мати стала хлопкою так само, як і батько. В 38-му році я цього не пам'ятаю, але мама моя розказувала, що я, каже, тебе тримала на руках, коли валили церкви. 127 церков в Хомщині повалили поляки. Уряд повалив. Уряд. Це вже трошки тягне на справді геноцид, тому що це зробив уряд. В березні 43-го року рідного брата мого батька, Федора Возняка, прийшли поляки, застрілили вночі присутності його трьох дітей і жінки. Ми врятувалися тільки тому, що жили на краю села Стеняка, а потім жили колоністи, вони себе так називали, були колоністи, поляки. І стосунки між нами, як мені батьки розказують, сусідські, були настільки хороші, що ті поляки-сусіди врятували нам життя. І ми вчасно втекли в сусіднє село, і 43-й рік взимку я з мамою жив в сусідньому селі в церкві. А на початку, на польській Великдні 43-го року, бандерівці, я не знаю, з ким там, може, і об'єдналися тоді ще з волинянами, звільнили нас. Бо інакше ми б тут загинули. Прошу дуже, то що будемо робити? Будемо розглядати
тільки 45-й рік? Чи може вернемося трошки? Зрозуміло. Я вам дуже-дуже дякую за ваш коментар. Я би дуже хотів, користуючись своїм службовим становищем, запропонувати слово людині, яка направду багато написала про цю Дідуловинську, і одному з найкращих, найблискучіших знавців польсько-українських взаєм, професору Ільюшину, ось він тут. І я попрошу Ігоря, якомога похороше, але скажіть своє ставлення, і ваша думка дуже важлива. Іванович, шановні колеги, у нас не є суто наукова дискусія, тому я не буду говорити по суті самої проблеми Волинської трагедії. Значить, тут постало одне питання, здається, студент його поставив у дискусії, і мені воно здається дуже важливим навіть для такої дискусії, яку ми сьогодні маємо. Чому і ця проблематика, і історія українсько-польських взаємин взагалі у такої міри політизовані. Чому цю історію використовують в цілях пропаганди? Чому будь-яку працю, яка зараз пишеться на тему українсько-польських взаємин, оцінюється і в Україні, і в Польщі тільки з точки зору її суспільної вартості? Суспільні вартості – це все минуще. Якщо будь-яка історіографія українська, польська, німецька, французька розвиватиметься винятково в межах національних теорій і патріотичних ідей, вона приречує. І мені завжди здавалося, що тут на історичному факультеті тим більше про це можна проговорити, що історична наука має, розвиток історичної науки має бути спрямований на покращення морального клімату взаємних між народами, суспільстві в цілому, не навпаки. І історики мають нагадувати, що в оцінці історичних подій національні критерії нижчі за критерії людські. І що всі ми насамперед повинні бути людьми, Бог нас створив людьми, а потім ми вже ставали українцями, поляками, росіянами. Якщо ми цього не зрозуміємо, ми ніколи з поляками не приберемося. Пишу тих питань. Дякую за увагу. Дякую, Іванович. Дуже дякую. Наш колосальний марафон добігає кінця. Я вам сказав, що рівно в половині, щоб не сталося, ми повинні завершити. Тому я зараз пропоную надати слово нашим прелегентам, нехай вони підведуть підсумки. І заодно я вас прошу дати відповіді тільки дуже коротко на запитання. Отже, по 5 хвилин вже. Юрій Іванович, але я забув питання. Значить, все це буде після закриття. Після закриття? Тоді можна буде поспілкуватися. Я дуже дякую, направду, у нас дуже стислі, ми 2,5 години вже, ми більше не можемо тут працювати. Але якщо вам сподобалось, то ми зберемося, я думаю, ще раз можемо тут зібратися. Прошу. Proszę Państwa, bez wątpienia polityka II Rzeczpospolitej wobec mniejszości narodowych, w tym ukraińskiej, była zła, traktowała Ukraińców także jako obywateli drugiej kategorii. Безсумніву, політика Другої Речпосполитої щодо національних меншин була дуже погана і ставилася до національних меншин як до громадян другої категорії. Ale to, powtórzę, nie usprawiedliwia decyzji, żeby rozwiązać ten konflikt za pomocą masowych mordów narodności cywilnej, jaką podjęła ONU i UPA. Ale ja powtórzę, to nie wyprawdowuje tych metodów, do jakich wdawała ONU i UPA, a właśnie wyniszczenia, wbywstwo polskiego narodu. Kołodziński pisał słowa, te swoje słowa przed zniszczeniem cerkwi na Chełmszczyźnie. Колодінський писав ті свої слова, які я цитував ще до знищення церков на Холмщині. То була концепція, та, яку Państwo цитували, тайна і тільки для головних членів організації. Ясно, що ширше обмовлення її знати, бо плану військових ще не знав ширшим планом. Це була концепція, як відома лише головним керівникам організації, таємна, яку, як будь-які військові плани, не мало бути відома іншим учасникам. То, що мало бути відомо ширшій групі українців, та частина книжки Колодінського вказалася по колеї. В Кракові в 40-му році, в Торонто в 57-му, в Києві, в 99-му.
Кабардінський єднак хіба був популярним. А та інша частина, яка вже власне була відома, ширшій частині людей, вона була опублікована в 40-му році у Кракові, в 56-му році в Торонто, в 99-му, здається, у Києві. Так що частина його роботи була опублікована і відома. Децизія по антипольській акції подаймували. Концепцію творив Кабардінський, потім децизії подаймували Куйксаву, Шухевич, Василь Сидорович Лішевик. Це була концепція Кабардінського, але пізніше рішення приймали інші керівники. Якщо панство закладає, що совєті мали вплив на те видаження, то треба заложити, що вплинули на тих людей, які подіяли те десяти. Якщо ви вважаєте, що радянська влада якось вплинула на ті події, то треба прийняти, що власне радянські вони вплинули на рішення цих людей. Тут доктор В'ятрович віле разів полемізував, длачого з польським подійщем до узнання такого за геноцид. Пан В'ятрович тут неодноразово полемізував з польським підходом щодо визнання цих подій як геноциду. Польські історики вважають, що то був геноцид, ponieważ każdy z tych planów upał, nawet ten najłagodniejszy w galicyjski 1944 roku, zakładał, że Polaków się wypędzi, ale część ich wymorduje. Część ludności polskiej zostanie wymordowana. Тому що всі плани УПА на цих теренах передбачали, що польське населення має бути частково переселене, якби визнане з тих територій, але також частково має бути вбите навіть в Східній Галичині, в тому найлегшому варіанті цього в 44-му році. Та документи са знали, старші є причини. Ці документи відомі, треба лише їх прочитати. Пан тут питав про той третій фронт, чи не відкривали третього фронту. Тут ви запитували про те, чи не відкриваємо ми тут третій фронт. По революції Майдану польські історики дуже згодні, не тільки чи тацы академіці, але теж і ваші Машко, відмовляли відповіді на темати вивання російської телевізії. Після революції на Майдані польські історики, але не тільки академічних тіл, але й науково-популярних, такі як Евасі Машко, вони відмовляли російським журналістам давати їм інтерв'ю. Naprawdę, to Państwo wrócili do dyskusji historycznej 9 kwietnia 2015 roku. Tego dnia polscy historycy, proszę to sprawdzić, rozpoczęli na nowo dyskusję na ten temat. Насправді це ви розпочали заново цю дискусію 9 квітня 2015 року і тоді польські історики теж почали про це говорити. Bardzo dziękuję Pani, bo Pani dobrze oddała to, co chciałem rzeczywiście powiedzieć. Ja dużo Wam dziękuję, bo żeby dobrze przekazali też, co ja chciałem tu donieść. I chciałbym z Państwem, Państwa zostawić z pytaniem, które ja zadaję w swojej książce, Wołyń 43. Moim zdaniem kluczowe jest, żeby jeżeli chce się rozwiązać ten konflikt polsko-ukraiński, konflikt pamięci wokół Wołynia. Я хотів би залишити вас з тим питанням, яке я ставлю в своїй книжці. Власне, це якщо ми хочемо розв'язати цей конфлікт в Волині 43-го року. Я б хотів услышати одне єдине здання з української сторони на темат Волиня. Власне, конфлікт, який є радше конфліктом пам'яті, то з польського боку, з українського боку, перепрошую, я би хотів почути одне єдине речення щодо Волині 43. Te zdanie nigdy nie wypowiedział żaden przedstawiciel ukraińskiego państwa. Tego rzeczenia nie wygłosił żaden przedstawiciel ukraińskiej державy. OUPA przeprowadziła masową antypolską akcję, zabiła wielu Polaków, potępiamy to. OUPA prowadziła antypolską akcję i masowo wynosiła polskie населення i my zasłużymy to. Tylko to i aż. Тільки це і власне цього. Я спочатку відповім на запитання, яке прописала зала, а потім відреагую на те, що сказав Валерій Жемишко. Спільні підручники.
В даній конкретній ситуації я вважаю, я проти спільних підручників. Я вважаю цей процес передчасним. В першу чергу, з тої точки зору, що насправді українська історіографія щойно спинається потроху на ноги. Я переконаний, що зараз будь-які спроби говорити про якісь спільні підручники використовуються і будуть використовуватися для нав'язування власного дискурсу і наративу. Ми стали свідками прекрасно цього в відносинах з Росією, коли активізувалася ідея спільних підручників за часів Дмитра Табачника. Суть спільних підручників полягала в тому, що українці мають дивитися на свою історію саме так, як я вважаю, що потрібно дивитися росіяни. Давайте спочатку, я думаю, нам треба самим розібратися зі своєю історією, щоб потім думати, яким чином представляти її світові і в яких точках ми знайдемо точки дотику і спільну оцінку. Що стосується ролі Росії в цих дискусіях, було питання, чи, що я недостатньо вважаю недостатньою роль Росії в цих дискусіях, в їх розпалюванні. Я вважаю, ще раз скажу, дуже з великим спрощенням казати, що та ситуація, яка є зараз в оцінці польсько-українського конфлікту в роки Другої світової війни, спровокована виключно Росією. Це неправда. Тому що набагато довше ці процеси тривали в Польщі, і, можливо, для багатьох українців це стало відомо тільки тепер. Через це для них це виглядає, що справді щось, що підсунула нам Росія і так далі. Це дуже спрощений підхід. На жаль, проблеми значно глибші в польсько-українських стосунках. Роль Росії є достатньо велика, але точно не є визначальна. Що стосується фільму «Волинь», я мав можливість подивитися цей фільм. Як на мене, цей фільм – прекрасний приклад пропаганди ненависті. Тобто це фільм, який однозначно буде формувати антиукраїнські настрої. І спроби представити цей фільм як не антиукраїнський, а антинаціоналістичний, є, як на мене, доволі наївними. Через це, якщо питання стосуватиметься мене, я вважаю, що цей фільм дуже шкодить польсько-українському порозумінню і буде шкодити, на жаль, далі. Що стосується примирення, яким чином я вибачу це примирення? В першу чергу мені здається, що питання, конфліктні питання історії – це питання для дискусії між істориками, такі, як зараз відбувається, такі, як відбувається в академічному форматі. Я вважаю, що одним з найважливіших моментів, до кого ми повинні прагнути, це деполітизація історії і деісторіалізація політики. Нам не треба заяв політиків щодо оцінки тих чи інших явищ, які мали місце в минулому. Політикам є чим зайнятися сьогоденні, політикам є чим зайнятися майбутнім. Досить залишити історію нам. І, між іншим, в цій ситуації мені позиція українських політиків, українського парламенту імпонує не тільки тому, що я українець. Тому що на відміну від резолюції польського сейму 22 липня 2016 року, де польські політики вирішили, що вони будуть давати оцінки історичним подіям, в резолюції, яка була ухвалена у відповідь Верховної Ради України, немає оцінок історії. В цій резолюції мова йде про саме цей політичний крок поляків, як недружній по відношенню до українців поляків. Щодо популяризації видань і так далі, ну так, це величезна проблема для нас. Ну, дуже її пояснення дуже просте. Бюджет Українського інституту національної пам'яті 3,5 мільйони гривень. Цього недостатньо було б навіть на видання одного такого журналу. Через це, власне, навіть свою книгу я видавав через комерційне видавництво, яке має на це ресурс, тому що я не маю ресурсу навіть на публікацію своїх видань. І тепер ще дуже коротко на останнє зауваження на відповіді на ці тези, які почув від пана Джебожа Мотики. Знову-таки, вже неодноразово згадана тут книга Полозінського. Правда, плутанина полягає в тому, що було дві книги Полозінського. Одна з них називається «Воєнна доктрина українських націоналістів». Це, власне, цей єдиний екземпляр, який існував тільки в архіві Чорновику, де і є ті антипольські тези. Інша з них – «Воєнна доктрина», яка була опублікована і в підпіллі в 40-му році, потім на еміграції, потім в Україні, і там немає цих антипольських речей. Наступне. Теж дискусія… Дві хвилини я закінчую. Те, що дискусія почалася таки в 2015 році, це неправда, тому що дискусія і спроба політизації питання польсько-українського конфлікту триває дуже давно. 2003 рік – перша спроба, 2009 рік – була перша спроба ухвалити… 1997 рік. Окей, ні, я говорю, коли в Сеймі розглядалися резолюції про геноцид. 2009 рік, 2013 рік. І 2015 рік, і 2016 рік. Через це спроба показати ухвалення цієї резолюції цього року, минулого року, як реакцію на українські дії, доволі дивна. Доволі дивна, тому що абсолютно неправдою є те, що закон ухвалений про правовий статус учасників боротьби за незалежність є законом про глорифікацію УПА. УПА там тільки згадано в одному місці, як учасників боротьби за незалежність. Жодних оціночних тез цей, відповідно, закон не містить.
І врешті, ну, наостанок. Мені здається, що якщо ми будуємо все-таки демократичну державу, ми повинні відмовитися від тоталітарного принципу колективної відповідальності. Я думаю, що важко говорити про порозуміння між Україною і Польщею, якщо з польського боку буде звучати теза про засудження УПА. Не конкретних командирів, не конкретних воєнних, які чинили злочин, але звучать теза конкретно про засудження української повстанської армії. І зовсім на завершення. Дуже дякую організаторам цієї дискусії, дуже дякую всім, хто брав участь тут. І я дуже сподіваюся, що для мене показником того, що ситуація міняється, зокрема і в Польщі, буде те, що така сама дискусія відбудеться в Польщі. Дуже дякуємо пані Еміті за те, що вона це організувала. Пану Івану Патрилляку за наш прихисток. І давайте ще раз поаплодуємо вам доповідача.